все, я хочу наголосити вашу увагу на необхідності дотримання санітарно-епідеміологічних вимог. Не дивлячись на те, що у нас зелена зона, ми зобов'язані дотримуватися вимог. Тому, будь ласка, займайте місця через один і не знімайте маски протягом усієї зустрічі. Давайте поважати життя та здоров'я одне одному. Тепер про порядок проведення зустрічі. Першим виступлять кандидати в депутати Кіровоградської обласної ради. Це Шевченко Денис Вікторович і Яровой Андрій Ігорович. Потім кожен з кандидатів на посаду голови Бобуської об'єднаної територіальної громади матиме змогу виступити в алфавітному порядку. На виступ кожного кандидата дається 10 хвилин, після чого бажаючі матимуть змогу задати свої питання. Кожному кандидату можна буде задати по 5 запитань, щоб не затримувати час, і кожен міг виступити. Отже, я запрошую до слова генерального директора товариства ПФК Шевченко Дениса Вікторовича, кандидата на посаду депутата Кіровоградської обласної ради. Доброго дня. Масочку зніму, тому що дистанція відповідно соціальна вистачає. Дуже радий, що сьогодні у нас зібралось. Хотілося, звичайно, більше людей, але ті, хто прийшли, це ті люди. Я для себе роблю такий висновок, яким не байдужа доля нашої громади і взагалі нашого селища і того, що в ньому відбувається. Ну, по-перше, хочу сказати, що ті зміни, які відбулися в нашій країні, вони для нас нові, і ми повинні бути до них готовими. Є й мінуси, є й плюси, але все, що б не відбувалося, нашими спільними зусиллями ми прийдемо до того результату, якого ми достойні і якого ми хочемо. У мене дві теми сьогодні для обговорення. Перша тема, звичайно, це комбінат, тому що всі ми розуміємо, що основне підприємство і головний роботодавець в нашому селищі, в нашій громаді, це те підприємство, яке нас кормить і яке забезпечує благополуччя і стабільний розвиток нашої громади. Значить, по Бобуському фероніковому комбінату. З початку цього року виконання плану виробництва складає 99%. Про що це каже? Це каже, що ми працюємо стабільно, що в нас є перспектива. Ми виконуємо ремонти, ми вкладаємося в модернізацію обладнання. Інвестор це бачить і відповідно реагує і виділяє фінансування. Було в цьому році два підвищення заробітної плати. На наступний рік, я сподіваюся, що ця тенденція так само, вона сохраниться і ці підвищення продовжаться. Дуже важливо, щоб складалась позитивна тенденція кон'юнктури ринку металів. Зараз вона є. Тому це дає нам надію на те, що виробництво буде працювати стабільно з гарним фінансуванням. До кінця цього року нас чекає два серйозних капітальних ремонтів. Це ремонти руднотермічної печі номер 2 і ремонт трубчатої обертової печі номер 3. Це такі серйозні ремонти, які виконуються раз в 10 років, на які йдуть дуже серйозні інвестиції. Тому це дає надію на те, що для нашого селища є перспектива, є майбутнє, є інвестиції. Це дуже важливо, я думаю, всі це розуміють. Тепер друга тема – це місцеві вибори. Я думаю, це та тема, яка найбільше зараз всіх хвилює, яка у всіх на думках, на вустах. 25 жовтня відбудуться місцеві вибори. Це дуже відповідальний момент. Чому? Тому що влада віддається на місця. Пройшла реформа децентралізації. По всій державі утворилися громади. Громади стають самостійними. Цим громадам надаються бюджети і надаються повноваження. Будемо чесні перед собою. У нас в селищі такої розвиненої політичної еліти немає. Да? У нас завжди був цей район, в якому там керували керівники,
Були навіть моменти, я пам'ятаю, такі, що шукали людину, яка б стала мером, тому що кому ж треба було бути мером. Були такі часи, я думаю, всі їх пам'ятають. Особливо тоді, коли була криза. Зараз є розвиток, є порахований бюджет громади. Цей бюджет, він нормальний, і громада спроможна. У громади будуть вільні кошти на розвиток. Тому інтерес до місцевих виборів, звичайно, він підвищився. Це нормально, це справедливо. Люди бачать, що є можливість щось зробити хороше для нашого селища, для нашої громади і для всіх. Я не думаю, що в цьому залі є якісь люди, хто проти Побузької громади. Всі за, і всі хочуть краще, всі хочуть змін. Хтось це може зробити краще, хтось може зробити це гірше, наробить помилок, але я впевнений, що у всіх благі наміри, і всі йдуть балотуватися для того, щоб зробити життя наше краще, наше сьогодення. На виборах ми будемо обирати селищного голову Побузької громади, це голова ради Побузької ОТГ, депутатів до цієї ради, депутатів до районної ради, а також депутатів до обласної ради. Як ви вже, мабуть, знаєте, я балотуюся до обласної ради. Чому я це роблю? Є така присказка, що якщо не займатися політикою, то вона займеться нами. Ми бачимо, яка у нас слабка центральна влада. Ну, це факт. Це можна констатувати. Тому для того, щоб наша громада, вона розвивалася, щоб всі ті програми фінансування, які є в державних фондах, вони не проходили повз нас, вони заходили до нас. У нас повинен бути представник, патріот нашого селища, нашої громади, який буде відстоювати інтереси в області для нашої громади. Я об'їздив за останні дві неділі дуже багато сіл, і ви знаєте, я був дуже приємно вражений, коли в одному селі люди кажуть: о, то це ж директор нікельового заводу. Ми пам'ятаємо, був у нас такий Новіков, депутатом обласної ради, який дуже нам допомагав. Приїхав, подивився, дітки граються на бетонному полі. Через неділю вже і ковролін, і опалення зробили, і покращили умови. Тому все те, що робиться на користь громад, люди це пам'ятають, люди це бачать, а зараз, коли повноваження і бюджети віддані на місця, є більше шансів покращити наше становище. Тому 25 жовтня ви отримаєте 4 бюлетені. Стосовно голови об'єднаної територіальної громади. Ви, мабуть, також всі чули, знаєте і бачили, що в нас є працівник комбінату, це Купранюк В'ячеслав Ігорович, людина добросовісна, енергійна, яка хоче працювати на благо громади. Це людина, якій ми довіряємо, це людина, якій ми підставимо плече в розбудові громади. І я сподіваюся, що, як я вже раніше сказав, всі кандидати, хто б не переміг, хто б не прийшов до влади, всі зацікавлені в тому, щоб в нашому селищі був порядок, щоб було тепло в садочках, в школах, щоб отримали всі гідну зарплатню. І всі ті люди, які потребують соціальної підтримки і уваги, її отримували. І наша інфраструктура не западала, а щоб вона розвивалася і покращувалася. Це перший бюлетень, Купранюк В'ячеслав Ігорович, іначе під п'ятим номером. Другий бюлетень, який ви отримаєте, це буде бюлетень голосування за депутатів до Ради ОТГ. Дивіться, аналізуйте, обирайте людей, яким ви можете довіритися, людей, яких ви знаєте, кому довіряєте. Вони будуть працювати з майбутнім головою, вони будуть в якісь моменти, мабуть, і апелювати йому, і повинні це робити, якщо не будуть погодитися з його роботою. Це нормальна робота системи місцевого самоврядування. Третій бюлетень – це депутати до районної ради. Як я вже сказав, райони втрачають свої повноваження, тому
залишаться ще якісь об'єкти районної інфраструктури, які будуть віддані їм на утримання, і вони будуть ними розпоряджатися. Але ще раз хочу підкреслити, що законодавством це ще не врегульовано все. Райони укрупнили, приєднали до Голованівського району Новоархангельськ Гайвором. Тому це такий великий район, який утворився, а повноваження районної ради ще не всім не зрозумілі. Четвертий бюлетень, який ви отримаєте, він буде голубого кольору. Це бюлетень для голосування за депутатів в обласну раду. Я йду під прапором партії «Батьківщина». Це стабільна політична сила, яка не міняє кепочки, яка вже більше 20 років існує в нашому районі, яка має авторитет і чисельність в нашій області. Вона показує стабільно високі результати на парламентських, на президентських виборах. І я впевнений, що на місцевих виборах це так само відбудеться. Моє прізвище під номером 3 в виборчому бюлетені, партія «Батьківщина» під номером 1. Тому, якщо довіряєте представляти ваші інтереси в обласній раді, прошу мене підтримати. Партія «Батьківщина» під номером 1, прізвище Шевченко Денис Вікторович під 3 номером. У мене все. Дякую за увагу. Будь ласка, задавайте питання. Є питання? Да, будь ласка. Є. Голова. Пожалуйста. Кандидат депутати до Кубуського ДЕ по 5-му виборчому округу за Михайла Кузько, Ленинський Сергій Сергійович. Денис Вікторович, ви тільки що сказали, що підтримує завод комбінат Копелюка, так? Так. А як вам закінчиться договір виконуючи директора, то не буде так, як у нас вийшло з Лубенком, що він залишиться своїми проблемами і позаду люди. А в тому виборчому може бути так, позаду люди тільки більше і більше території. Є у вас така гарантія, що при зміні директора комбінат буде допомагати даному комбінату? Ви знаєте, такої гарантії немає і її ніхто не може надати. Але є людські відносини, взаємної довіри, і я впевнений, що якщо існує довіра між керівником селищної ради і керівником підприємства, тоді ці відносини, вони будуть складатися тільки на користь громади. Ще раз, у комбіната є ресурс. Комбінат може ділитися цим ресурсом і буде це робити з громадою. Але тільки за тієї умови, якщо до влади прийде людина, яка буде відповідально і чесно розпоряджатися цим ресурсом. Денис Вікторович, я зрозумів, якщо навіть люди зроблять другий визик, то ви будете допомагати теж. Звичайно, але я ж вам сказав, тільки за умови, якщо та людина, яка прийде, буде працювати добросовісно. Тільки тоді. Я вибачаюсь, у вас те саме питання чи додаткове? Просто у нас 5 питань, що всі встигли. Друге питання тоді, добре. Ще таке питання. Яке комбінат або сільгоспвиробник пропонує дану кандидатуру? Чи не є у вас якась заінтересованість, власна чи комбінат, бо це щасне підприємство? Вашому кандидаті. Заінтересованості учасного бізнесу в такому селищі, в моноселищі, яке, ми будемо чесно казати, залежить від комбінату, ну не може бути ніякої. Тим паче, що я місцевий, ви це розумієте. Мені дивитися людям в очі. Тому тільки благі наміри. І довіра, тому що ця людина відома, прогнозована, зрозуміла, добросовісна, з гарною репутацією.
А не можна так. Підняв зарплату два рази і підніметься фактично два рази сплата податку. Ну, слухайте, можна фантазувати багато, можна в три рази, але є економіка. І закони економіки, ну, вони просто не витерплять ніяких підвищень в два рази, ви це розумієте. Слухайте, ну, я був в багатьох селах. Ну, ви ж знаєте, як в селах живуть люди. Мене за руки хватають, можна до вас на роботу. Ну ви ж це розумієте. Тому я з вами не погоджуюся. Я ще раз кажу, стосовно заробітної плати, це всіх питання дуже бентежить і всіх воно цікавить. Підвищення було і буде продовжуватися. Без цього не може ніяк існувати ні комбінат, ні громада. Ми зацікавлені, щоб у нас були і зберігалися спеціалісти. А як людей утримати? Тільки грошима. Дякую за запитання. Будь ласка. Боже. Олік Анатолій, це місцеві жителі. Вопрос такий. Медицинська реформа в Камі, понятно, ще не завершена. Вона в стадії, ну, буде вона завершена. Вона взагалі зараз на паузі. Значить, розсматривали ви вопрос фінансування нашої больниці і, допустимо, на добровільних внесках. Ми таке питання не розглядали, тому що, ви ж розумієте... Воно не видержує. Ну, давайте не будемо так казати, видержує, не видержує. По-перше, треба сформувати стратегію роботи нашої лікарні. Що там повинно бути? Які послуги ця лікарня повинна надавати? Розумієте? Зробити, як в Голованівському, мраморні ступеньки можна, але для чого це потрібно? Зробити шикарне там відділення хірургії так само в Побузькому можна. Але якщо туди буде ходити одна людина на тиждень чи там дві людини, ну для кого це потрібно? І туди вливати гроші, ви ж розумієте? Тому це питання дуже складне. І без закінчення реформи медицинської в країні ми його до кінця не вирішимо. Може і так. Ми розсматривали на уровні. Поки що ні. 6 років не був Побужі, він за нього так сильно дається, що він все знає в Побузьку селищу, і він все вдохнув. Що ви так кажете? А хто ручається? Ну ви сказали, що ми підтримуємо. А, це ви до мене? Я вас питаю, відповідьте питання. Він 6 років не був. А я так само 7 років не був, то що? Що він знає? Я не патріот нашого селища, чи що? Я не розумію ваше питання. Я вибачаю, шановний, ви можете сформулювати конкретне питання, яке цікавить громаду, а не просто піаритися? Добрий було 6 років. Розкажіть про це. Що знає він за посьовок? А він вийде і розкаже. Чого ви в мене питаєте? А зробити що? А чого ви не балотуєтеся, шановний? Я старий. О, бачите, старий. У нас є також кандидати поважного віку, то що? Це ваша думка. Можна вопрос? Так. У нас хто рахує питання? Щоб ми час не відбирали у всіх, щоб всі встигли. Жорина не вважаємо. У мене вопрос. Ви сказали, що по счетам бюджет об'єднаний територіальною громадою. Я цю цифру ніде не можу знайти. Ні в УЛЕД, ні в Добре. Ніхто не може сказати. Кіровоградський... Статистики тоже этой цифры нет. Если она есть, огласите ее, пожалуйста, потому что все говорят разные цифры. У меня нет этой цифры. Я думаю, что эта цифра, я имею в виду конкретные цифры, у меня нет. Я думаю, что эта цифра есть, наверное, самая достоверная у Сергея Павловича, у действующего головы. И он, наверное, сможет ответить на этот вопрос. Я знаю, что в громаде будут вільні кошти. Сколько конкретно этих коштів будет? У мене немає цієї цифри. Я знаю, там кажуть 20 мільйонів, там 27, хтось каже 30. Але це треба сісти і порахувати. 27, так. Будь ласка, ще питання.
Ну, давайте, у мене останнє. Є питання. Значить, от я уважно прослухав вашу доповідь, будемо так казати. У мене таке питання. Ви балотуєтеся зараз кандидатом поки в депутати обласної ради. Ну, ми будемо підтримувати і виберемо вас. Як ви будете боротися за те, ви там в раді, в обласній, щоб наше селище розвивалося? Ви упомянули, припам'ятали зараз Микиту Варфоломійовича. Ну, я думаю, що так, чи може якось по-другому будуть? Які будуть, може, у вас інвестиційні проекти є, і ви будете добиватися в обласній раді для того, щоб розвивалося селище? Дякую. Ну, це таке трохи обширне питання, на нього важко буде конкретно відповісти. Я можу тільки сказати, що всі ті програми, які затверджуються на рівні області, програми соціально-економічного розвитку громад, маючи мене як представника, ви можете бути впевнені, що я буду робити все можливе, щоб ці громади, щоб ці програми заходили сюди, в Побузьку громаду. Дякую за увагу. Будьте здорові. Андрія Ігоровича, кандидата в депутати Кіровоградської обласної ради. Доброго дня, громада. Що я вам хочу сказати? Я для вас людина нова, але депутат обласної ради, він не тільки від вашого району балотується. Десь є в таких регіонах, мене знають, як у Кропивницькому, як в Гайвороні, там у мене є підприємство. Дуже мені буде тяжко змагатися з вашим директором. Ну, я нічого нема, щоб ні про завод розказати, ні про ваш край. Ну так вийшло, що ваш край підпав під мій район, де я балотуюся. Регіон. Я хочу, мені нема що розказувати про ваш завод, мені є розказати про себе. Я можу представити, дати свою автобіографію. Автобіографію і розказати, хто я, що, а ви там ваше право вирішувати. Нічого, так що такі ви та сама. Я, Яровий Андрій Ігорович, народився в місті Кіровоград. На даний час проживаю в Кропивницькому. Ну, знаєте, що помінялася назва. Значить, народився, мені 48 років, навчався в школі-інтернат, закінчив її, батьки рано пішли з життя. Був опікуном над своєю сестрою, закінчив совєтську армію 2 роки і працював. Почав працювати, це молоді роки, ну працював, де міг, і там, і тут, і на тракторі працював, і на комбайні працював. Ну потім, як вже трохи взросліше став, був в строїтельній організації директором, значить, в 30, десь після 30-ти я заїхав в цей регіон. На Гайворонському районі, село Вельховецьке, у нас млин є. Я там, я його хазяїн, ми його розвиваємо, це підприємство, є робочі місця. Ну і по Кіровограду у нас також строїтельна організація. Значить, женат, троє дітей, четверо дітей, вірніше, та саме, вибачайте, та я просто хотів не так розказати. Ні, я просто хотів розказати, в 2014 році, коли почалась війна, в мене було троє дітей. Я пішов на війну, 3,5 роки прослужив там в зоні АТО. І жінка оставив її бізнес, та яка не хотіла нічого, ніколи його боялася. Ні, хотіла, вірніше, я їй не давав, бо діти були. А ставив на неї, кажуть, пробуй. І, знаєте, в неї вийшло. Ну і просто плюс команда, яка працює, допомогла жінці і почала, вона 3,5 роки, молодець, управилася. В 18-му році я повернувся, дослужився, я пішов сержантом, в 3-му полку служив, в нашому Кіровоградській бригаді, був розвідчиком, був, не просто там в штабі сидів, я маю державні нагороди та медалі, ордени та медалі маю. Жінка народила мені 4-ту доньку, то було 3 сина, тепер я щасливий батька. Значить, ну, це, видать, не хотіла додому, щоб я вернувся додому. Вернувся додому, почав займатися своїм бізнесом, продовжувати. І ось стали ці вибори, запропонували мені піти в обласну раду.
пішов в обласну раду від партії «Слуга народу». Чого? Ну, так мені більше всіх вона подобалась, і за неї голосували, і тоді всі, на сьогоднішній день я її підтримую, і слава Богу. Значить, трошки жінка мене відкормила, став такий, то був такий, що мог розвідчиком бути, зараз можу тільки, щоб спеціально, щоб на війну не пішов. Значить, що я хочу вам сказати? У мене, ну, багато, я багато їжу по регіонам, не тільки по вашому, у мене там і Новоархангельський, і Гайворонський, і Голованівський, кругом я буваю і бачу, що все-таки переміни грядуть. Тобто я бачу, в Голованівському садочок строїть велике будівництво, я бачу, дороги строять, це все, кожен президент як приходить, то й робить. Тобто я хочу працювати в команді президента для того, щоб моя задача буде обласного депутата, що ті кошти, які будуть спрямовані у ваш бюджет, у вашій регіоні, були спрямовані після того, як голова ОТГ і вся громада, що захоче будувати, моя задача з області проконтролювати, і щоб вони дійшли туди, куди треба. Що ще хочу сказати? Ну, задавайте питання, бо я депутатом не був, красиво балах не мію. По дорозі я їхав через Умань. Та я це знаю, я туди їздив, я бачив. Я бачив, ну там же, як ви замітили, там, що касається Кіровоградської області, більш-менш, а що касається Ніколаївської області, там бетонки нема зовсім. Там, я був там, я їздив, я цю дорогу теж знаю. Багато я цю дорогу їжджу, я скажу, що в мене є підприємство. А що у вас за бізнес? У мене бізнес, я ж вам казав вже, що в Гайвороні у мене є підприємство. І ще у мене бізнес в Кропивницькому, строїтельна організація і ряд закладів кафе, 4 кафе в місті Кропивницькому, старе місто, якщо ви знаєте, старе місто і старий город, є такі кафе. Це у мене, це вони, я хазяїн цього, так. А дорога з Гайворона до Троянів, де до траси, це ж та сама кусок Ніколаївський, те саме, що зробили з дорогою? Що ви думаєте робити? Так що я думаю робити? Це буде робити ваша громада. Моя задача буде, якщо туди кошти... Це не наша громада. Ні, я вибачаюся, я просто що касається цієї громади. А там я не можу нічого повлияти на ту дорогу, що я можу зробити? Як депутат обласної ради? Як до депутата обласної ради, я ж кажу, я буду відповідати за ту громаду, там, де я буду депутатом. І не исключено, що ми можемо пройти два депутата, і від Батьківщини буде тут, і я буду від... за команди тут як вибори. Це може бути таке, що ми будемо два депутати будемо в обласної ради, ну, від вашої громади. А куди ви деньги діли? Які? На дорогу дали вам мільярди. Так би мені дали мільярди, я б з вами тут не бував. Я ж вам кажу, що не брав. І ви знаєте, що самому не можна самовисуванствувати в обласну раду. Тобто треба було від когось іти. Мені імпонувала на той час і на сьогоднішній день партія «Слуга народу». Запитуйте ще, що є питання. А чим вам імпонується? Я ще хотів доповнити, що команда, якщо тут працювати в команді, голова ОТГ, обласний депутат і всі ваші там старости ще будуть по селищним радам вибирати, от, то плідна праця тільки тоді виходить, коли працюють всі в одному напрямку. До побачення. Дякуємо Андрію Ігоровичу за гарну промову. Я прошу прощения, я немного нарушу ваш регламент, если вы позволите. Моя фамилия Безнощенко Сергей Андреевич. Я был председателем поселкового совета 2006-2010 года. Потому хочу сказать по бюджету. С момента работы ферроникелевого комбината основная статья дохода в бюджет — это подоходный налог со всех ларьков, с комбината. В бюджете деньги были и есть, но, увы, их забирают районные деятели.
Точно так же под предлогом закрыть больницу. У нас закрыли, там сделали мраморные ступеньки, фасады под предлогом минимизации. А деньги есть. И те деньги работают в районе. И для того, чтобы депутаты прошлого, либо позапрошлого созыва, Сергей Павлович не даст обмануть, дважды отдали по 300 тысяч за год, дважды отдали добровольно на район. На сегодняшний день я вышел сюда. Я хочу поблагодарить всех жителей за доверие, то, которое много кто из вас хотел видеть меня на посту главы ОТГ. Ну, кто-то не хотел, но много обращались ко мне через друзей, через родителей, знакомых. Потому я вышел сюда разъяснить по бюджету, поблагодарить вас за ваше доверие. И, пользуясь случаем, хочу сказать, глава ОТГ должен быть сильный, целеустремленный человек. Мое предпочтение, я отдаю свой голос и вас прошу отдать свой голос и поддержать Волошина Валерия Леонидовича. Поверьте, все, кто бы ни пришел на голову, у всех будут благие намерения. Но знайте, что есть район, который будет всячески пытаться вытянуть деньги, те, которые нам дают комбинат, ларьки, наши магазины, все наши точки. Потому должен быть сильный человек. Так как мы живем по Буже, кто-то говорит, большое село, маленький город, считаю, маленький город. Мы здесь все знаем друг друга. Бытует мнение бандит. Хорошо. Бандит, если посмотреть, это участник вооруженной группировки, грабящий и убивающий людей. Ну, я думаю, мы все здесь друг друга знаем, никто никого не грабил, не убивал. Вот. То, что у Валерия Леонидовича крутоватый нрав, что есть, то есть. Вот. Спортсмен, воспитанник Дмитрия Петровича Яровенко, владеет рукопашным боем. Хотя, будучи я в постсовете, неоднократно приходили невменяемые люди и с кирпичом, и с ножом, потому, может быть, Сергей Павлович, не дать соврать, неоднократно обращался на своем посту к Валерию Леонидовичу, прося защиты. Действительно, приходят и пьяные, и невменяемые, и все прочее. Потому я еще раз всех благодарю за мое доверие. Прошу прощения, что нарушил ваш регламент. И еще раз прошу, поддержите кандидата, и вы будете им довольны. Как скажете. Давайте. Вы сказали, что есть большой риск того, что район будет оттягивать на себя деньги с капусты ОТГ. Ну, если вы так говорите, вы, наверное, изучили законодательство бюджетное, да, бюджетный кодекс. Каким образом это будет происходить? После реформ это невозможно. Это невозможно. Мы живем в... Спасибо за вопрос. Я живу в Украине, мы все живем в Украине, мы видим, как здесь нам жить. Без проблем закрыли больницу. Завтра просто будут всячески ставить палки в колеса. Почему я озвучил слово «бандит»? Потому что я уверен, что завтра будут, если пройдет этот человек, будут всевозможные манипуляции. Просто будут задерживаться деньги в бюджет. Просто любыми путями будут стараться, чтобы Побужская ОТЭ выглядела хуже района. Потому что если сейчас будет ОТГ, львиная доля районных денег будет аккумулироваться здесь. Сергей, пожалуйста. На сегодняшний день львиная доля. Пожалуйста, не вводите людей в заблуждение. Да, это такой разговор вообще. Я даже от вас не ожидал. Это ужас. Сережа, оставьте сцену. Вы считаете, что все, мы отошли от района и больше ничего? Я там работал, поверьте, я в бюджете работал. Ну, у меня тоже высшее юридическое образование, я тоже читал законодательство и тоже в этом все понимаю. Я сказал свое мнение. Все, мы выслушали. Спасибо.
сесійному порядку я запрошую до слова Волошина Валерія Леонідовича. Добрий день, шановні побужани. Дякую, Сергій Андрійович, за підтримку. Дякую вам, побужани, що знайшли час прийти поспілкуватися з кандидатами на голову ОТГ, з кандидатами на депутатів Ради. Значить, вам це цікаво і вас дійсно хвилює, що буде далі з нашою громадою, як бачать це кандидати на голові ОТГ, в якому руслі вони будуть двигатися, хто як їх підтримує, хто вони і хто за ними, скажімо так. У мене покровителів немає, я йду сам впевнено, тобто в случаї мого обрання мені не буде там комусь типової, я не буду їм довжний, щоб вони мене там допомагали, тягнули, вкладували в мене фінанси чи якісь там агітаційні моменти. Тобто біографія на біографії не буду зупинятися. Ми всі жителі нашого невеличкого посілку, ви мене всі знаєте, я Валера Волошин, який є, так і є. Тобто не буду розказувати рік народження, коли що закінчив і всі моменти там мого працевлаштування. Валера, розкажіть нам, що ви закінчили? Да? Ну якщо вас це цікаве, то біографії це є, якщо ви це не читали мою біографію, ви хочете зараз це побачити, да? Як мама кандидата і директора заводу, це вам цікаво. То я вам скажу, в 89-му році я закінчив школу. З 8-го класу пішов вчитися, не поступив з першого разу, бо був дуже великий набір людей. І не пройшов одного балу, не вистачило, щоб поступити в політехнічний інститут. Тоді зараз це він коледж, а тоді був технікум, по-моєму, вже не сказав, це був 89-й рік. Назад в школу я не вертався, я пішов вчитися в СПТУ номер 10. В Ульяновку на автокрановщика. Провчився там 3 роки, здобув професію машиніста автокрана і пішов в 93-му році служити в військо, в армію. Саме була розруха тоді, нехватка всього, от таке все було. Служив я в ІЗА своїй, 8-му отдільна бригада спецназначення ВДВ. Це як ви, в 3-й керада, це браття-близнеці, на той момент були спецназ ВДВ. Прослужив я там до 95-го року сержантом. Закінчив службу в армії. Прийшов з армії, працював на ПФК в охороні, потім в фірмах «Метал-сервіс», фірма «Олімп», ну фірма так називається, частне підприємство. І заочно вчився туди, де актив ще до армії після школи, попасти, вчитися, здобути освіту. Вчився заочно і в 2005-му з успіхом її завершив цю учебу, здобув диплом і маю вище образування. Далі працював в різних напрямках, там напрямував, там працював. Тобто багато напрямків працювати є, було б бажання. Що вам ще по біографії розказати? Все ясно. Дякую, що ясно. Тоді тепер буду, якби, якщо більше питань по біографії, вони трохи були не заплановані питання, але я готовий до них відповідати. Далі по темі ОТГ. Всіх цікаве, як буде розвиватися наше ОТГ і саме селище. Це мій виступ п'ятий перед вашою шановною аудиторією. Тобто були спочатку села Сухий Ташлик, Люшнівата, Пушкова, Капітанка. Зараз Побужі. В кожному селі є свої проблеми. Чим менше село, менше проблем, чим більше село, більше проблем. Це нормально, це так і повинно бути. Тобто Побужі їх ще більше. У нас десь приблизно плюс-мінус 8 тисяч населення. Хтось не приписаний, але тут люди живуть, працюють на комбінаті. Тобто нас тут є десь плюс-мінус 8 тисяч, я не буду чітко там скільки, але смисл не в тому. У нас більше проблем, бо більше поселок, більше проблем. Як я бачу лично наше Імно-Побузьке? Понятно, по селам ми вже розказували, Імно-Побузьке. Моя задача, якщо я буду обраний вами на голову ОТГ, зберегти для початку те, що вже є в нас. У нас прекрасний поселок. Компактний, гарний, процвітаючий, дійсно є комбінат, слава Богу, що він є. Хто проти, що там тільки за. Це і надходження, і робочі місця, і зарплати. Коли там були рейдерські захоплення, ви всі знаєте, я, не будучи працівником, стояв з тою самою
привіз, оберемо держаків від лопатістів, я відвоював його, бо я розумів, що час все у нас налажено, все хорошо, завод працює, слава Богу, і не можна його дати, щоб його, бо я не знаю, хто там буде далі. Тоді завод працював і слава Богу. Тобто я стояв там на цьому заборі і відбував ті самі атаки разом з працівниками комбінату. Хто бачив, хто помне і так далі. Тобто я тільки за те, щоб він працював, дай Бог. Ми залежимо від цього. Так само зберегти все те, що в нас є. Я не кажу за моменти такі, як дороги, освітлення. Це само собою розуміючийся факт. Як для мене це саме собою. Тобто, як любий, хто з нас прийде до влади, як казав Денис Вікторович, він це він не має він обіцяти. Це його святий обов'язок, щоб були дороги, щоб було освітлення, щоб була вся інфраструктура. Друге, я не можу обіцяти, як дехто фонтани в парки, мангали і так далі. Дай Бог, хай будуть. Тільки зараз про це говорити, коли у нас проблем отак і буде дуже багато роботи, нема про що говорити, які фонтани. Тут давайте збережемо те, що є, те, що вже є, його розвивати. Ті самі ремонти десь там йдуть і в школі, либо де, музикальна школа. Це само собою знов факт той, що так повинно бути. Про це не треба обіцяти, я зроблю, вікна поставлю. Та вони там обов'язані бути, ці вікна, ці двері і всі інструменти, які там повинні бути, весь інвентар положений до кожного закладу, до музикальної школи, до дюта, для школи, для спортзалів. Тобто все повинно це бути само собою. І вже коли ми це збережемо, дай Бог, всі разом, це робота, це тяжкий труд, це не те, що прийшов зараз, виграв вибори, сів ногу на ногу, сидиш, кайфуєш. Ні, це тяжелений труд, це ще все треба все налажувати. Наш ПСО треба відремонтувати, зробити з нуля, як капітальний ремонт автомобілів. Все треба отаку, все треба переробити, куди не коснись, це все треба робити. Можна бути команда та сама зібрана з фахівців, які будуть це робити. Не просто так за закладку, а в них повинно бути бажання це робити, хотіти це робити. І коли ця команда буде в случаї мого обрання, я буду бачити, що вони роблять і так далі, тоді ми будемо двигатися далі, далі, далі. Тобто задача зберегти і розвивати. Ремонти – це хорошо, але ще повинні бути достойні зарплати, все повинно бути хватати в кожному напрямку. Музикальна школа своє, дют своє, у нас унікальний цей дют, дійсно. Там я заїжджав, мене проводила Олега Павловна по цьому дюту, красота, як музей попав. Тобто його треба зберегти, там все чистенько, там багато роботи. Тобто це все треба допомагати, робота з дітьми – це важка праця. І ми вже, хто там буде в нас головою, це повинні не то, щоб підтримати, а опять же, це обов'язок отримати, дофінансувати, допомогти і розвивати далі. Так само з сел людей, діток підвозити. Тобто такі моменти, як сполучення транспортне, це все само собою розуміючися факт. Лікарня. Найболючіше таке питання, пріоритетне, що буде з лікарнею, як буде? Буде вона нам тут дуже потрібна, без неї це ніяк нікуди, ми всі до неї рано чи пізно звертаємося. Не ми, слава Богу, то рідні, батьки там, чи хто, ми все одно прокапатися, щось перебінтувати, щось зробити, ми всі йдемо в цю лікарню. Вона нам просто необхідна. Вона в нас є, прекрасна лікарня, зроблені прекрасні ремонти, ніде навіть там, може, в Первомайську такого ремонту немає, як є у нас. Проблема у нас, перше, ще фахівців немає вже, у нас вже прихильного возрасту, врачі, той самий Корінів, він прекрасний врач, багато кому допоміг. Але він вже не може робити ні операцію, там, ні зашити нічого. Тобто, вкратце я вам скажу так, що треба підтягувати інтернів. Тобто, у нас є десь на балансі будь-які, по-любому, квартири, пустуючі, нічки, які вже вони на балансі пасивити зараз. Тут вони так само на балансі ОТВ. Їх треба зробити якийсь ремонт нормальний, щоб для життя, щоб людина могла там жити. Завести якусь мебель. І вже шукати по медзакладам цим учебним, де учаться інтерни, і запрошувати, і пропонувати, показувати, ось у нас побуже, процвітаюче, перспективне. Там гарно і є для чого жити, є чому жити. І вже їх сюди підтягувати, завлікати їх всякими, тої самої зарплати, тим самим поміщенням, що є. Інвентар може бути, щоб людина приїхала, їй де було де жити, їй була достойна зарплата, і вона хотіла тут жити, остатися і робити, творити, лічити, і це всіх напрямках, хірургія, терапія, слава Богу, що наше там робить відділення,
і люди всі працюють в цьому напрямку з останнього. Тобто фінансування саме собою, лікарня, само собою, перший бачу по лікарній момент, підтягнути молодих спеціалістів, які хочуть, будуть і можуть це робити стосовно лікарні. Опять же, ці моменти, вікна, криша, це опять само собою розуміючися факт. Так само освіта, так само фінансування, так само всі напрямки повинні бути фахівці. Голова, хто буде головою ОТГ, він сам не може в усіх напрямках розбиратися, все вирішувати. Йому треба потужна, як я бачу, саме потужна команда. Команда фахівців, які розбираються в тому чи іншому питанні. Освіта, фінансування, економіка, земельна і так далі. Це все, я ще не можу бігти поперед поїзда і там з кимось договорятися, що давай там будеш в команді. Но розговори веду, раджуся, як воно правильно, неправильно, що повинно бути так, так, так. Тобто, якби намітки є для того, щоб потім це все швидко робити в случаї органі. Бо так зараз поперед, а хто буде там, а хто буде там? Ну про що ви говорите? Зараз я не можу вирішувати, хто де буде. Основна задача, щоб наша вся ОТГ, Побузьке само собою, розквітало, було дійсно розвинуте і з усіма напрямками, так само як спорт. Ну, дивіться, там є підтримка спорту, спорткомплекс взяв комбінат, підтримуємо, дякуємо. Є, допустимо, секція бокса, де хлопці вже, вдумайтеся, 6 років без зарплати тренують дітей. Саме велика секція, 50 діток плюс-мінус, без грошей. І не беруть з батьків там ні 100 рублів, ні 200, ні 300. Взагалі, просто на своєму ентузіазмі виховують цих дітей. 6-й рік. На змагання возять. Купляють екіпіровку якусь, бо не кожна дитина чи сім'я може собі дозволити. Тобто практично без допомоги. Ото випросять бензин, якийсь 20 літрів хтось там дасть. Все. Тобто все на своєму спільні. Це треба все міняти, зробити. Бо спорт – це той самий розвиток дітей, щоб вони менше сиділи в комп'ютері. Чи десь, не дай Бог, в підвалах щось там чудили. Треба їх підтягти до спорту, це здорова нація, здорові діти, а діти наші – це майбутнє. Тож, теж напрямки, це дуже освітні напрямки. БЮТ, музична школа і спортивні секції в різних напрямків. Так само, во всіх відношеннях, це можна довго, безкінечно говорити, що хто бачить. Так само, щоб був порядок в поселку, що треба для того? Треба робити варти дружинники, зараз треба це все робити на місці, щоб були люди підготовлені якось своєю екіпіровкою, своєю технікою. І їздили, дивилися за порядком, співпрацювали з поліцією і жорсткувати припиняти ці всі діла. Регламент, я вибачаюся. Я ж кажу, щоб можна говорити довго і розказувати довго, направлень багато. Я їх просто всі не зможу вам всі розказати. Скажу вкратце на завершення. Благі наміри, що дійсно хочеться змінити в кращу сторону. Ніхто не йде щось там зробити, нажитися, ну, не тірять наміри. Дійсно хочеться змінити. Ось я вам кажу, глядачі в очі, що я хочу змінити на кращу сторону всі направлення. І що зможу, то і зроблю. Відкрито, від душі я вам все кажу перед людьми. Дякую. Звичайно. Ну, дивіться, ви маєте в виду в случаї, коли я, якщо мене оберуть люди, бо зараз я не можу робити ні обід, я не маю ні юридичного права, ні посадових, які сповноважують робити аудит. Якщо оберете, то тоді будемо звично, нам цікаво самим, де що одягається, чому недостача є. Я не хочу, щоб ми знали, де гроші. Далі буде бюджет прозорий, все буде, должно це все показувати, саїбати і разом вирішувати, куди більше, що як. Буде депутати, ми будемо з ними працювати совмісно. Не буду я рішати, що давайте туди чи сюди кошти. На це буде депутатський корпус, з яким я буду співпрацювати. І будемо вирішувати всі разом, куди ці кошти повинні більше йти, де більше потребує. Яка галузь? Лікарня, освіта, спорт. Тобто туди буде фінансування все. Дякую. Ні, ще вопрос можна? Так, звичайно. Села ще потопає в мусорі. Ті саме проблеми в кожному селі. І з цим стикнеться громада.
Ви, напевно, лягаєте спати і думали по всім напрямкам роботи. Що ви думаєте робити з нашим мусором? Куди його дівати? Куди возити чи спати? Це правильно кажуть, це в майбутньому, зараз я не можу все говорити. Но перспективи бачу такі. По-любому треба робити цех, мусороперероблюючий, сортируючий цех. По-любому. Щоб його не... Це плюс робочі місця будуть. І плюс це буде воно сортируватися, десь ти повозитися, що зробити. І будуть екологічні такі, якби в планах, як екологічний надзор від сміттєвих оцих звалищ, що нас посадка, дивіться, нікуди не поїдь, куди не подивися. Там пакет, там мішок, там накидали мусор. Оце будемо шукати, вилавлювати, я вам кажу чесно. І так робити, щоб більше такого в них не було. Будемо вчити людей не срати, тут не живете. Можна вопрос? Валерій Леонідович, скажіть, будь ласка, якщо вас оберуть, це буде дуже гарно. А якщо вас не оберуть, чи будете ви допомагати тим, хто прийде до влади? Чи замкнетеся в собі? Дякую. Дивіться, я не перший рік, що зроблю для поселка. Я був депутатом селищної ради, мене вибирали будівельна 23, театральна 7, ще в 12-му році. І я не знав, оберуть мене чи ні. От я сьогодні в Фейсбуці, хто може бачив, виставив цю листівку, що я обіцяв зробити. Я ці всі пункти виконав ще тоді. У мене там завжди був пісок, пісочниця. Перекрасили той сірий, вибачаюся, названня таке неприємне, дурдом. Він був чорний, хто їх помнить, капець. В 2012 році я знайшов, так скажемо, спонсорів, його покрасили, все зробили, отліли кришу, сантехніку, підвали. Туалет там був, кажу, типу, за туалет хай би був. Він там, понімаєте, був не як яма, а були оці якби унітази, тобто його там відремонтували нереально. Там було просто сміттєзвалище з крисами, зі всією єрудою. І ми його, тобто я сам знайшов, як його вивезти. Сергій Павлович допомагав, нічого не скажу, він мені допомагав на мої там, прохання по поводу щось допомогти, він мені допомагав. Ну, вся ініціатива була моя, тобто я вже тоді це все робив. І так само ці спортивні секції підтримую на перегляді. Тобто я не на вибори пішов і начав щось робити. Я це роблю давно. 6 років хлопці тренують безкоштовно, а я по можливості їм допомагаю це все робити. Там, фінансово підвести, завести. Сіли машину, поїхали в Одесу на змагання. Сіли машину, поїхали в Київ на змагання. Це для мене не щось нове, що я не знаю, що робити. Тобто якщо я був депутатом селищної ради і тоді знаходив інвесторів і спонсорів, що зробити, бо це ж там бомбоубіжище, відкриті оці люки, діти падали, люди не просять, треба заварити. Знайшов листи живіця, сварщика, заварили, приміру. Все без фінансування все робилося, а це, ви ж пойміть, 10 разів тільки вивезли на сміття оці розвалений цей туалет, що там огромне було здання, якщо хто пам'ятає. Тобто це для мене не нове, робив і робити буду. Дякую. Наразі у вас збрання, так? Ви йдете, чувствуєте відповідальність, що? Звичайно. У вас є зараз команда? Тому що ви розумієте, болезнь сьогодні Зеленського. Це 95-й квартал, це не тот оказався. Я теж дякую. Команду, ключові пости ви сьогодні можете назвати? Кого ви бачите цей, старостою Побужжя? Я теж, я вас почув, я вже відповідав на це питання, ви може не почули. Я не можу йти поперед поїзда називати такі фамілії. Як ви можете? Я ж мене ще не обрали, я ще буду по должностях роздавати. Ну ви що? Це аморально, неправильно, чи не красиво. Я на вас умію. Ну, все навряд чи йде собеседование, примерно, я собі, звісно, для себе з фахівцями цих справ спілкуюся, щоб бачити дальнейший пакет просто цього всього, як воно все має бути. Я б на вашому місці назвав би команду. Для Кулика ще є посада. Ну, тоді будемо вирішувати. Роботи буде багато. Я думаю, що справ всім хватить. Ні, ну що він не назве? Справ всім хватить. Я думаю, що знайдемо і для Тоні. Він, я знаю, нормальний спеціаліст, совісна, порядна людина. Так що всім буде чим займатися. Було б бажання, наснага і дійсно робити. Бажання робити, а не хочу заробити тільки туди, де сунуся. Ні, треба прийти і робити. Це важкий труд предстоїть, щоб я це все розумів, я не прийду, не всі всі до світу. Це треба буде, ви представте, це все треба буде робити, все заново, з нуля, зеро. Так, так. Посолок старіє, а нічого. Кладбище вже у нас було. Так.
Плани є. Плани які. Ніхто не захоче для себе розташовувати кладбище десь в селі там, чи що. В планах договорюються з Юрією, головою колгоспа, Корецем, вирішувати питання з пайовщиками. В общем, є, я з ним розмовляв, я не хочу зараз наперед всього говорити, як там, що має бути. Ну, будемо вирішувати, а для чого туди йдемо, щоб, ой, нельзя, та нельзя. Ні, ну ти не ти вирішував ці запитання, а чого це нельзя, я тобі що, просив піддачу для цей кусок землі, я просив для поховання людей, це необхідно, щоб він там пшеничку вирощує. Ні, не катить, треба виділити трошки, виділити. Я думаю, що ми вислухали, давайте другим дамо кандидатів. Все, дякую вам, дякую. Наступний у списку запорожан Вадим Федорович. Відсутній, так? Добре, тоді я запрошую до мікрофона Комашко Григорія Віталійовича. Доброго дня всім присутнім, побужани. Не тільки побужани тут бачу, тут представники є сіл нашої громади. Перш за все, хочу привітувати вас з тим, що в нас на кінець є громада. І ми тільки 25 жовтня, у нас будуть перші вибори до громади. Оглядаючись назад, дивлячись, який це був труд п'ятирічної боротьби, це битва була за цю громаду, щоб вона існувала. Я зразу визначив напрямок для того, щоб у нас була окрема громада, незалежна від Голованівська, де акумулюються всі кошти, всі допомоги і тому подібне. Ну, хто мене не знає, коротко за себе. Я житель села Капітанки. Ну, своє життя я працював на побузьких підприємствах. За своє життя люди мені доручали багато громадських навантажень. Працюючи в пожежній охороні, я понад 12, здається, років очолював профспілковий комітет. Був депутатом Капітанської сільської ради в той період, коли вирішувалася якраз земельна реформа, приходилося боротися за права людей. При будівництві газогону села Капітанка мені доручили очолювати рвізкомісію. Також приходилося боротися з такими ж, як би сказати, недобросовісними виконавцями, які завищували ціну. Вдавалося. В 10-му році мене обрали депутатом районної ради. В 15-му році повторно обрали депутатом районної ради. Але навіть не так сказати. В 15-му році я спеціально пішов на другий термін для того, щоб боротися за створення нашої громади. Ну, бачите, громада є. Трошки, на жаль, пізніше, ну, все-таки є. Програма всіх зрозуміла, що на розвиток, на розбудову, на покращення. А інакше бути і не може. Наша громада буде спроможною. Якби вона не була спроможною, нам би держава не дозволила її створювати. Навіть більше скажу за те, що вона буде, ну, достатньо спроможною. За попередніми підрахунками сьогоднішніми, в нас навіть буде реверсна дотація. Це близько 1,5 мільйона, від нас будуть відбирати кошти, які ПДФО зайві, якщо вони перевищують 110% на кожного жителя. Програма моя починається, звичайно, з медицини. Що найперше в нас – це здоров'я. Зараз в нас ведеться робота вже, почалася про наші лікарні, де ми повертаємо її статус повноцінної лікарні. Повноцінна лікарня, я розумів, в тому випадку, зараз реформа йшла раніше, називалася по-іншому, оптимізація якась, зараз зовсім інша. Чи вона зупиниться, чи не зупиниться, а нам треба мати лікарню. І з цим треба обов'язково рахуватися і займатися цим. В моєму розумінні лікарня – це сучасні діагностичні засоби. Якщо в нас взяти рентген-апарат, ну, можливо, він майже з мого віку, будемо говорити відверто. Ніхто не звертав, маю на увазі з районного керівництва, я районний депутат, це можу сказати, я робив багато зауважень на рахунок цього в адміністрації, на кадрові питання, на зміну поколінь. Просто все самоплинно було, от ми маємо на сьогодні такий результат. Якщо в Голованівській лікарні, дійсно, там косметичний ремонт, ну там також проблеми з кадрами. Ну, не будемо говорити про Голованівськ, будемо говорити про наше побузьке. Наше завдання по лікарні – це зараз забезпечити, щоб в нас були молоді лікарі. Для того, щоб були молоді лікарі, треба дати їм перспективу. Моє бачення – це таке. Після проведення ревізії,
умовно кажучи. У нас, ну, не секрет, є якби безгосподарні приміщення, тобто квартири, які не мають господарів. Все це треба використати на користь, і моє бачення насамперед, на користь, щоб залучити сюди молодих спеціалістів. І є така практика підйомні давати. Відповідно до бюджету громади розрахувати можливість і заохотити підйомними молодих лікарів, щоб вони не приїхали в порожні квартири, а б щось мали якийсь старт. Ну, з цим зрозуміло. Освіта. Освіта, зрозуміло, це також є основне. Кого ми вивчимо, такі нас будуть громадяни, такі будуть розбудовники нашої держави, відповідної громади. Заклади позашкільної, дошкільної і шкільної освіти повинні фінансуватися достойно. Громада, моє бачення, вишукувати додаткові кошти, а вони будуть, для покращення оплати праці працівників. Ну от школа в нас ремонт ведеться зараз, ну чи то ремонт, чи то перебудова. Спочатку анонсувалося там поза 80 мільйонів, зараз кажуть трохи менше. Ну важко зараз вже навіть розбиратися, скільки туди коштів пішло. На останній сесії додатково ми виділи 1 400 000 фінансування, співфінансування. Це 10% від там 15 мільйонів туди зайшло. На додаткові роботи вони проводяться. Мета була, щоб ця школа була найкращою в області. Так озвучували очільники району. Якою вона буде, побачимо. Наше завдання всіляко допомагати, щоб вона функціонувала, і не тільки Побузька школа. Наші є ще села. Завдячуючи селам, ми маємо оцю нашу окрему громаду. Я іноді так заплющуючи очі, уявляю собі, а якби ми не добилися своєї громади, що б ми мали сьогодні? Які б ми мали вибори? Куди б ми кого вибирали? 33 села, 24 сільських ради, отака громада, яка і зараз район слабо керує цим, не все в них вдається. Але в нас вийшла компактна, спроможна громада. Культура, як би там не було, культура – це важлива галузь. Тому що людина йде, чи вона освічена, чи має якісь навички, не видно. А її поведінка зразу виявляється, що це людина культурна. Тобто приділяти культурі. Це і хорові колективи, різні, які в нас, до речі, ми можемо ними пишатися, підтримка їх. Чому навіть цих всіх колективів, якби не біда, а такі недоліки, іноді вони навіть не мають коштів, щоб поїхати десь продемонструвати свої можливості, свої те, що вони вміють. Забезпечувати їм це, щоб вони могли представляти честь нашої громади в різних конкурсах і тому подібне. Я вже, для мене, як би сказати, я не часто бував в дюті, ну так трошки з краю, але ось якось я поглиблено, як подивився, що там робиться, у нас унікальний дют, так само, як музикальна школа. Нам є чим, я не знаю, чи є в окрузі такий дют, і де такі гуртки змістовні, і для діток там дуже багато. Ну, на жаль, це карантин, трохи там перебивав, приймають участь. Моє бачення підтримувати, і також в них проблема, іноді діти не можуть приймати участь в конкурсах. А це додаткове стимулювання. Залучати побільше молоді, забезпечити села можливістю цих дітей долучитися до цих гуртків, щоб вони могли себе реалізувати. От був я недавно в Сухому Ташляку, вийшли якраз на перерву дітки, питаю, що у вас тут є? Та нічого нема в них. Ніякого грудка позашкільного, нічого. Ну, от так якось діти, а там близько 100 дітей, 100 дітей, діти позбавлені цього. О, а це виховання. Так само, як спорт. Нібито спорт, ну так собі, щоб там діти. Ні. Це дисципліна. Люди, діти, в нашому випадку, займаючись спортом, в них не вистачає потім часу і сил, щоб займатися якимись іншими справами, які ну, не гарні. Десь там покорочити якогось дорожнього знака чи що. Хтось займається спортом, а хтось прийшов подивитися, і вже хтось долучається, і молодь наша вже не без, як би сказати, без нагляду. Ну, функціонування нашої громади ОТГ, я бачу, буде повноцінним, коли буде створене потужне комунальне господарство, яке буде обслуговувати
і Побузьке, і всі наші села, які увійшли в нашу об'єднану територіальну громаду. Що ж сюди входить? Це догляд за парками, скверами, а також в селах є такі, ну навіть те кладовище. Багато вже де поїжджали люди, щоб це було централізовано. Ну, розумієте, обкосити навіть, не кожна людина щось має часу, то вона на роботі, то щось інше. А коли цим займається спеціальна структура, то це вже виглядає зовсім пристойно. І на цьому будемо... Ну, багато що залежить, звичайно, від нас. Як ми відносимося до всього? Чи ми через парк їздимо на опорожки, куди кому заманеться? Ну, розумієте. Чи через площу мотоциклами, чи цим. Ну, можна ж об'їхати. Це наше це. Соціальний захист, звичайно, це важлива така складова. Я бачу створення центру сім'ї та молоді, обліку малозабезпечених, бездомних, якщо піти є, щоб вони були обліковані, щоб ними займалася спеціальна служба, щоб вони не порушували загальну дисципліну і картину. Щоб, ну, якось... Неприємно дивитися, коли люди якби тут шатаються і спонукають інших до таких негарних дій, які вони вчиняють. Оце коротко, начебто так усе, але разом ми можемо це зробити, разом ми сіла і доказали. Тому що, оглядаючись назад, навіть не віриться, ну віриться, що вже є громада, що ми подолали таку проти себе силу, такий адмінресурс і не тільки. Просив би задавати запитання, будь ласка, хочу, щоб були запитання. Маленьке питання. Якщо ви в партії, то які партії, а якщо не партії, то кому симпатизуєте? Дякую. Ви знаєте, партії партіями. От, наприклад, моє висування спочатку на голову ОТГ, ну я ще якби вагався, запротумала партія «Солідарність» з району. Підготувала пакет документів, подачі моєї. Але взамін, ну як би сказати це правильно, треба було зробити деяке голосування в районі. Затвердити директором Головаїнської лікарні Богіянку Олю Петрівну. Я категорично відмовився це робити, а мій голос був вирішальний, треба 18 голосів. І ця партія скасувала мою реєстрацію. Я сьогодні йду самовисуванцем. Вистачило часу подати. Не в тому діло, що я симптомизував партії. Вони кажуть, це цілком логічно. Ну, умовно кажучи, хотіли так стріляного вовка в капкан заманути, ну не вдалося. Да. Так от на рахунок партії. Партія в нас повинна бути одна. Побузька громада. Патріотизм наш цей, той патріотизм, котрий починається з порогу нашого будинку, з нашої хати, і тепер вже з порогу нашої громади. В партіях важко розібратися. Більшість партій створюється під вибори. А ми повинні працювати під себе. Для громади. Слухаю. Скажіть, будь ласка, в яких партіях ви були? Я був в партії «Наша Батьківщина», мабуть, років... «Наша Україна». Не пам'ятаю. Років два, мабуть. Ця партія раніше, ну, просто записали, що це членом партії, для того, щоб проводити, це в 2004 році, здається, ну, вибори. Оце стосувалося тої партії. Ні в яких партіях за своє життя я більше не був. Ніколи. Я позапартійний. Так, побратими, задавай запитання. У мене вопрос. Ви сказали, що вже є реверсна, ну, субвенція, 1,5 мільйона. Значить, ви володієте цифрою общій. Який бюджет Побузької об'єднаної територіальної громади? Ви як депутат, може, ви там щось знаєте. Якщо вже відкрутили 1,5 мільйона, то скільки взагалі сума? Якщо ви знаєте, откуда ви... Дивіться, откуда цифра 1,5 мільйона? Ця цифра, я її не придумав. Це коли вже якби мене агітували, ну... Хотіли надавати підтримку за партія, і ми вели розмову, який бюджет буде. Бюджет Головаїнської, вони назвали там щось до 50 мільйонів, бюджет Побузької десь 35 мільйонів.
Оце така була названа цифра головою районної ради. Я володію. Оце з чого я міг взяти. Він ці розбив розрахунки, десь він називав ту структуру, я її забувся. І він сказав, незважаючи на те, що у вас навіть буде 1,5 мільйона регресної дотації, ви будете спроможною громадою. Оце я це від чого знаю. Ну, розумієте, бюджет великий, ну він складається з багатьох складових. Тут субвенція з держави на утримання, наприклад, освіти, на утримання медицинських, медичної... Того года не буде. Що? Що? Того года не буде медицинської субвенції. Ну, це, я розумію, субвенції не буде, не будемо поглиблюватись, тому що тут вже йде заключення договорів і, зрозуміло, все це зовсім інша структура. Чи відмінять цю реформу, чи не відмінять, от тоді будемо орієнтуватися. Все залежить від того, ми зробимо ревізію, умовно кажучи, і потім тільки ми точно вже будемо знати. Попередні цифри, так, да, відомі, вони мінялися. Підвищується основним надходженням нашої звичайної ПДФО, це комбінат. На цей рік, мабуть, що 25 мільйонів ПДФО, яке ну, було і буде перераховане до районного бюджету. Це все буде залишатися в нас. Тут однозначно. Можна? Будь ласка. Ну, коли ви реалізовували заслуги ваші, ми не, ніколи не забудемо. Ваші січки, Хакімова і ваші. То, що громада состоялася, це ваша заслуга є. Так? Ну, всі надіжди були в Побужжі. Що ви втроєм соберетеся і рішите, хто з вас один. Ви зараз розпорошуєте голоса. Чому так случилося? От, ви розпорошуєте голоса. Хакімов, ви, ну Січка зняв кандидатуру, може і правильно зробив. От ви розпорошуєте голоса. Ну, надіжда на вас була, іменно на ту тройку китів, так? Ну, один дуже бути з вас. Ваш, останній п'ять ваш. Чому ви йдете під різними флагами? Дякую за запитання. Значить, заслуга тут, якби моя не дуже заслуга, це мій обов'язок був. Коли я йшов депутатом районної ради, я щось зобов'язувався людям зробити і змінити життя. Я вже говорив, що в мене було особисте внутрішнє зобов'язання покласти багато зусиль на розбудову громади. По-друге, на рахунок того, чому так сталося, ну, я не можу казати, як чому сталося. Так, да, спочатку розглядалася тільки моя кандидатура, потім було озвучено дві кандидатури. А що сьогодні відбувається, я просто скажу так. З невідомих мені причин, без ніяких пояснень, оце так сталося. Так. До умислів якийсь догадок, ну це ви знаєте. Яке вже питання було? Питання. Будь ласка. Так, так. На підставі чого селищі закривають Ощадбанк? Скільки пенсіонерів обдохи не входять? З 25 числа я працювати. Ви знаєте, я також являюся клієнтом Ощадбанку, але там зараз іде реорганізація в них якась. Там розібратися дуже важко. Я це питання, якби, тільки наче задам, воно знову запрацювало, цей банк. Реорганізація якась іде. Ну, як мені сказали, ну, ви знаєте, банки, вони то з'являються, появляються, святого місто пусто не буває, і ви не дуже переживайте, вас, коли у вас вже ось є громада, банки тут будуть. Я трохи займався. Там іде якась реорганізація в них. Ну, ви знаєте, як в нас в державі. На жаль. От ще я шосте, хай задасться сьогодні Юрій мені питання, я відповім. Яка у вас освіта? Що ви за фахом? Загальна середня освіта в мене. Ви з громади справитесь з управління? Якби я не відчував собі сили, я б тут не стояв би. Будь ласка, ще одне питання можна. Я, це слушне питання. Я як депутат районної ради, я збирав, часто звітував, наприклад. Да, голова громади чи будь-який керівник місцевого самоврядування змушений там відповідний термін звітувати. Це слушне запитання. Я взагалі бачу прозору діяльність громади. Повинно бути навіть, як би сказати, умовне табло, де кожне рішення висвітлене, куди кожна копійка пішла. Щоб таких питань не задавали, електронні засоби, це повинні бути висвітлюватися, куди пішли кошти, на що пішли кошти, і щоб
людина бачила і щоб не були домисли. В своїй програмі я прописав багато пунктів, вони конкретні. Я їх прописав так, щоб мене люди могли спитати, тут написано то і то, а чого ти, чи ти його зробив, чи не зробив. Я це так написав, щоб самому себе підстьогувати, як то кажеться. Ще є питання. Дякую. А зараз до слова запрошується Купренюк В'ячеслав Ігорович. Всім доброго дня. Звати мене Купренюк В'ячеслав. Мені 31 рік. Я громадянин України, проживаю по Буському. Народився також тут, навчався. Я працівник комбінату, на даний час заступник начальника управління загальних питань. Йду я на цю посаду, як кандидат на цю посаду, з могутньою командою, з підтримкою комбінату. І не побоюся цього слова, тому що коли писалась моя програма і вона була дуже стисла, комбінат пішов мені на зустріч, щоб розширити бачення наше, що ми можемо зробити для людей. На даний час у мене сформована команда, з якою ми будемо працювати далі, на випадок мого обрання. Це і юридичні кабінети, це бухгалтерія, це соціальний розвиток і також спорт. Тобто всі, не буду казати обширними фразами, всі це так ми зараз будемо розказувати, але йду я, хочу зробити для вас всіх так, як бачив, як люди живуть за кордоном, які не переживають за завтрашній день. У них стабільний доход, так як у нас є в даний час на комбінаті. Що стосується бюджету, правильного, я сказав так, це розвідник, так сказав, дядь Гриша сказав, що реверсна дотація на 2019 рік складає 1,5 мільйона. Цифру бюджету на 2019 рік складає близько 65 мільйонів гривень. Так, Сергій Павлович? Але в зв'язку з підняттям мінімальної зарплати в 2020 році ця сума виросла до 70 мільйонів гривень. Вільних коштів для того, щоб нам розбудовувати всього нашого округу, буде близько 27 мільйонів гривень. Але це десята частина тих коштів, які мають бути задіяні в нашій громаді. Чому? Тому що громади всі створені, переходять на прямі зв'язки область і Київ, столиця. Тобто, якщо знаючи, в які двері нам з вами стукати, які фонди використовуються як велике будівництво, в такому випадку ми вкладемо дуже багато коштів в нашу округу. Цих коштів буде, хтось скаже, хватати, хтось буде казати, не хватати. Цих коштів буде вистачати, але для того, щоб просто стабільно сидіти в кріслі і нічого не робити. Коли за вами команда депутатів, це чесні, порядні люди, це медики, педагоги, працівники комбінату, прості люди, які визвалися йти зі мною в команді, всі питання, всі болючі питання можуть бути вирішені за 5 хвилин. Ще одним важливим питанням є те, що любі проекти, які будуть нами втілені в життя, попередньо будуть обговорюватися з громадою кожного села. Чому? На даний час у нас з комбінатом є проекти, так? І парку комусь нравиться, не нравиться, але ми робимо, а не говоримо. У нас є на площі проекти. У нас є розцінки, скільки це повинно коштувати. У нас є проекти, плани на водогони в села. Для капітанки це саме швидше зробити, тому що комбінат спроможний надавати питну воду для найближчого населеного пункту. Що стосується мого видвигання, чому я пішов.
Я казав і буду казати, це велика завдяка, тому що є громада. Це Тимур Хакімов, Андрій Січка, Анастасія Криворучко і Григорій Комашко. Ці люди відбивали цю нашу громаду ще декілька років назад. Але так як сталася реформа в Україні, що вся країна приходить на децентралізацію, то зробив тільки, напевно, один Тимур Хакімов, щоб не було один район, одна громада. Це дійсно так. Це дійсно так. Я знаю, що мою критику з любого опонента, ну не з любого, скажімо, дехто не хоче бруду, да, пливе. Ну, ви всі мене більшість знаєте, так? Знаєте, де я працював, знаєте, що я був за кордоном, правильно людина сказала, він 6 років пробув за кордоном. Але ні, ну я знаю, звідки ви навіть знаєте, мало того. Я був кожного року по 2-3 рази в відпустці, заслужені. Я був відкомандирований від Побуцького феронікового комбінату. Я працював там 6 років, майже 6 років. Я свою місію виконав чесно і справедливо. І коли закінчився мій термін там знаходитись, я ніяких контрактів не перепідписував і ні на які домовленості ні з ким не йшов. Я вирішив проживати на рідній Україні, працювати на рідному комбінаті і виховувати своїх дітей, щоб бути близько з ними. Ви, мабуть, не знаєте, як це важко працювати за кордоном, тому ви так з їхіством дозволяєте собі так робити. Багато розмовляти не буду, я хочу єдине вас попросити, чи можу я представити своїх депутатів до селищної нашої ради, які йдуть зі мною поруч, для того, щоб ви бачили, чи підтримуєте ви їх, чи не підтримуєте, і щоб ви бачили, що це люди з незаплямованою репутацією, це чесні, справедливі люди. Можна це зробити? Можна. Тож я запрошую вас на сцену. Так, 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 я... Дивіться, наш хлібзавод, як сформується громада, ці всі питання будуть вирішуватися судебним шляхом. Чому? Тому що я думаю, що багато чого відійшло від громади в Голованівськ. Так? Ви розумієте, хто це все забрав і яким це способом це все було зроблене. Ми будемо робити аудит незалежний для того, щоб всі люди бачили, як працювали і працюють наші політики, обрані вами. І ще хочу сказати одне слово. Більше, ніж, хоча я поважаю, що Сергія Безнощенка, що він має свою позицію, я дуже поважаю його вибір, я хочу сказати, що більше крім нього, ніхто в нашому селищі нічого не зробив. За скільки років, так що ці аплодисменти для вас. Вже його нема, звісно, а може є, не знаю. Моя команда, це не повна команда, тому що вони є, які працюють зараз на комбінаті і які просто не змогли відірватися від своєї праці. У нас є представники капітанки, це культура, десь Лєни Шамари не бачу, є воно, захворіло. У нас і підприємці, і медицина, і працівники комбінату, інженера, прості працівники, які мають свою думку. І з цієї тільки думки, з цієї співбесіди ми вирішили командно, разом з підтримкою комбінату, йти на ці вибори. Цей крок важкий, але ну, в нашому житті, я думаю, що ніхто добре не живе. Для того, щоб робити такі висновки, що на наступний день нам буде легко. Ні. Нас чекає перший рік дуже важкої праці. Не будуть будуватися перший рік ні дороги. На перший рік, що ми плануємо, обираючи мене, це в першу чергу, звісно, медицина. Чому? Тому що до нового року, якщо ми не придбаємо рентген-кабінет, який коштує 3 мільйони гривень, то ні за яку лікарню після 1 січня
Хай би хто не розказував, розмови не буде. На ці затрати в нас ці кошти є. Щоб ви всі розуміли. Що стосується колективу, який буде працювати в лікарні, так? Звісно, будуть залучатися нові фахівці, звісно, будуть надаватися їм першочергові житло, поки ми розберемося, де кому яку квартиру надавати. У нас є гостинічний комплекс, де нам директор залюбки допоможе надати житло. Всі фахівці будуть залучатися лише на умовах, що пропрацювати добросовісно не менше 15 років, тільки після того отримати безкоштовне житло. Недостроєні будинки будуть достроюватися? Дивіться, правильні питання. Недостроєні будинки, перше, чим їх відбудовувати, треба порахувати. Чи рентабельно відбудовувати старе, чи нам розрішить всі інстанції по будівництву, чи архітектура нас допустить. Тільки потім будуть якісь висновки. Тому що, можливо, дешевше і правильніше, і безпечніше побудувати нові, хай не п'ятиповерхові, хай там трьохповерхові будинки для учасників бойових дій, так, зони АТО, для лікарів, для інвалідів, ну це не так, не можна казати інвалідів, людей, які з особливими вадами. Так. Так що на ваше питання з приводу будинків, це питання вирішується на громадських зборах, коли є якісь розцінки, якісь ціни. На даний час ми йдемо, проходимо тільки той етап, як кожен кандидат, пройти цей крок, пройти ці вибори. Найважкі вибори, тому що ви будете всі збиватися, у нас 4 бюлетня буде, де треба буде правильно проголосувати для того, щоб ваш бюлетень був врахований. Ще які питання до мене будуть? Да-да-да, я слухаю вас. На вулиці починається зима. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви підвозити до комбінату мешканців ближайших сіл? Так, так, ці питання слушні. Дивіться, дороги і автотранспорт, який повинен суміжний бути автотранспорт наших сіл, він буде існувати. Це не буде після Нового року. Це буде тільки тоді, коли ми будемо врахуємо весь бюджет і ми будемо бачити, на що ми витрачаємо кошти. Треба в новий автопарк. Зрозумійте, це не йде тоді, коли от громада розпочне діяти, так, свою роботу. Навіть зараз почнеться сніг, зима. Як люди добираються, у вас навіть ручну зміну на комбінат. Нема дороги. Ви розумієте, коли пішки горнуть сніг по коліна, коли його впаде зараз? Я розумію. Це питання не сильно до мене відноситься в даний час, тому що я не директор з виробництва, я не генеральний директор, я не планую на зиму, як ми пройдемо цей період зимні, так? Ми не знаємо, яка буде зима. Все можливо, все обговорюється і все, ми ж відкриті люди. Прийшли, ще скільки людей зверталося до генерального директора лічно і скільки людей зверталося на кабінет, ні одному не було відмовлено, ні в чому. Так це маса людей. Да-да-да, я слухаю. Я дивлюся вашу програму, написано створення повноцінного житлово-комунального господарства. Так. Більш конкретно. Так, я це з обширним автопарком, ми придбаємо як мінімум один автомобіль перевозки сміття. Це буде розширений автопарк повністю для того, щоб надавати послуги громадянам нашої громади. Це буде сформований колектив, щоб не було більше керівників, а було робочі місця для працівників. Так? Це буде перерахування всіх податків, ті, що ви сплачуєте за комунальне господарство. Тому що дуже багато коштів вкладає комбінат в селище в даний час. Не в громаду, в селище, тому що громада сформована, після Нового року вже буде допомога кожному. Дуже багато. Ці цифри не тисячні, це цифри мільйонні. Так, можна?
що ви мені не сподобалося першому, як з вами познайомився, що ви мене хотіли обдурити. Це я вам хочу сказати того. Я стучуся, бігаю до людей, дайте мені. Ви кандидат від нашої партії. Так. Так? Так, так. Значить, партія повинна допомагати обласному депутату, і ви, як голова ОТГ, повинні за мною були зустрічатися, повинні були з вами їздити по всьому округу, і ви повинні мені були всячески допомагати. Я до вас неділю не можу достукатись, ви у вас то не то, то не все. Сьогодні, наконец-то, достукався, ви мені організували зустріч в селі. В селі прийшло три бабки, і ви кажете, ви знаєте, нас всі похворіли тим самим. Коронавірусом і нема нікого. От усе тільки 13 минуточку, я вам розкажу далі. Сказали, що всі зустрічі, ні в яких поміщеннях, нічого не запрещається. А я чисто случайно приїхав, смотрю, така табличка висить. Зустріч з кандидатами в депутати. Задаю вам питання, мені кажуть, там ОПЗЖ собирається. Піду на ОПЗЖ. Ви кажуть, а не вибачайте, там я. Десь ви хаку. Ні, дивіться. Я дам відповідь вам на ваше запитання. Коли, я вам дам відповідь, коли я йшов в партію «Слуга народу», я зразу казав, за мною йде комбінат, і комбінат йде від «Батьківщини». Всьому керівництву обласного штабу я сказав, що я підтримаю вас, але я підтримую Дениса Вікторовича, який йде. Ви мені не давали неділю вже завтра вийти. Чекайте. Ви мені позвонили на прошлому тижні перший раз. Ні, ви до мене позвонили, навіть не ви, а ваш представник. Дивіться, я ще раз повторю, я підтримую кандидата в обласну раду Дениса Вікторовича Шевченка. І вас я підтримую, тому що я знаю, пройде лише, ну я не знаю, певне кількість депутатів в обласну раду, ну як мінімум, наче три від нашої області. Я не боюся сказати, що «Слуга народу», що я від «Слуги народу», тому що я підтримую лише президента України, а не те, що сидить в Верховній Раді. І вас, коли говорили, що у нас було скликання в Кіровограді, я зразу сказав, що у нас в районі видвигається, людина, яка мені допомагає видвигатися, знайде від «Батьківщини». Ви це про це все чули і бачили. Тільки не так, як я можу з вами в команді працювати, якщо ми зразу брехні наче? З якої брехні я начав, якщо я вам сказав, що я підтримую Дениса Вікторовича Шевченка, я не дивлюся на партії. Зустрічі нема. Все, давайте далі. Можна так. Регламент, хороший. Друге питання, чи третє, чи яке вже? Вислав Ігорович, такої, ви правильно сказали, що нічого програм, Шулашин я з вами, так? Є у вас програма покращення життя пенсіонерів? І соціальна пункти, допомога пенсіонерам, людям пенсіонного віку. Вона, допустим, я розумію, обширна повинна бути. Нескільки пунктів, можете сказати на цій програмі? Дивіться, соціальний розвиток громади повинен бути, і він буде. У нас буде програма допомоги ветеранам АТО, програма це буде баланс коштів, який буде наділятися для ветеранів АТО і онкохворим людям. Поки такі плани на 2020 рік в зв'язку з тим, що я знаю, яку долю ми можемо виділити для цієї допомоги. То програми нема вас пенсіонерів? Допомогти. Ну, держава вам пенсіонеру, ні, в мене я не планував пенсіонерам надавати ще одну зарплату. Не попрошу. Ще які питання будуть? До слова запрошується Назарітян Сергій Андранікович. Доброго дня, шановна громада. Жани, у нас історична подія відбувається. Ми нарешті незалежні від Голованівська. Це для нас всіх свято. Ми пам'ятаємо, як ми, з яким настроєм приїздили туди. Ми фінансово незалежні, це головне. Я хочу зазначити дуже важливу річ. Маючи фінанси, ми тут розберемося самі. Хто б не був у нас головою, кого б не обрали люди. Є важлива річ, маючи кошти,
і нормальні кошти, ми маємо жити краще. Но в мене особисто була проблема, і я б не хотів, щоб вона була у всіх. Проблема – це здоров'я. Здоров'я наших дітей, жінок, наших сімей. Коли виникають якісь болячки, і ми не зрозуміло, бігаємо пірамайз, голованіс, ми шукаємо, де нам вилікуватись. Кінчається все тим, що ми оказуємося в Кіровограді, в онкодиспансері. Я там особисто був і знаю, що це таке. Тому я настойчиво пропоную відкрити, перш за все, лікарня, це ми всі вже про це говорили, в лікарні повинні бути не просто спеціалісти, а повинні бути дослідження. Аналізи повинні бути якісні в нашому регіоні. Ми живемо, нагадую, в екологічній, в небезпечній екологічній зоні. І якість тут – це життя наших рідних. Це не секрет, мабуть. А коли приїжджаєш в Кіровоград, всі нас зустрічають. О, це ви з бабусі, ви відси. Це не секрет. І це стосується жінок. Більше, ніж чоловіків. Продовжую тему якості. Я хочу зазначити, що якість має бути, якість має переходити не тільки здоров'я. Якість має бути в освіті. Те, що получають наші діти, вони такі і будуть, якщо вони недостатньо якісно отримують від вчителів. То саме касається і будівельних робіт. Я будівельник, і я, напевно, знаю, як можна неякісно побудувати кришу, неякісно відремонтувати дороги. Це просто буде вклад коштів. Більше і більше. Воно не вирішиться. Я за якість. Будь-чого, в будь-якої сфери. Продовжуючи тему нашої громади, в громаді має бути для дітей. Це спорт, це відпочинок. Діти не мають сидіти коло комп'ютерів. Я особисто, як батько, це питання підняв би теж на першу сходинку. У мене практично, я коротко хотів, ми всі тут свої, і саме головне без Голованівська, ми зможемо обійтись. Задавайте питання. Скажіть, будь ласка, чи ви були бригадиром ремонтної бригади, яка ремонтувала будинок культури та проводила водогін до капітанської школи? Звісно, звісно. Скажіть, будь ласка, чому ви не закінчили цей ремонт якісно? Що нам завадило? Вода в школу не заведена, доведена тільки до школи. Клуб сипеться. Це ваша робота? Це моя робота. Подивіться уважно документи. Там все указано, до чого я доводю воду і які стіни я фарбую. Ви що сказали, що ви все робите до кінця і якість? Я про якість. Там було якісно зроблено. Але на ті кошти, які виділялись, було зроблено те, що зроблено. У нас сьогодні тут є присутній директор будинку культури капітан. Я прошу, щоб вона піднялася і сказала, яка якість там на сьогоднішній день. Нічого особистого. Просто ви сказали за якість, я вам задаю питання. Якість в чому? Фарбування? Так само і фарбування. Ремонт. Те, що ви робили. Який ремонт? Там будинок культури потребує капітального ремонту. Взагалі. Виділялися кусками кошти і робився ремонт відповідно виділеним коштам. Подивіться документи, в мене все чітко. У вас так. Коло клубу бардак, а у вас все бардак. Коло клубу я не маю вибирати коло клубу. Дякую. Є ще питання? Ви лучші. Дякую за увагу. Я запрошую до мікрофона Слободянюка Сергія Павловича. Доброго дня, шановні присутні.
Я думаю, до мене, як до діючого голови, має бути саме більше критики, саме більше запитань, саме більше негативу. Тому я, звісно, готовий на це. Дійсно, на сьогоднішній день у нас є історична, вже як було сказано, подія. Ми чекаємо на перші вибори до нашої громади. І багато було зроблено, багато людей брали в цьому участь. І ми маємо незалежний результат. Результат незалежної своєї громади, яка на сьогоднішній день має право на життя і має право на розвиток. Дійсно, кожен із кандидатів, який подав свою кандидатуру на голову, не хоче ніхто поганого для своєї громади. Всі чудово розуміють, що на сьогоднішній день в нашому селищі, в нашій громаді, взагалі в нашій державі все робиться не так, як має бути, як хочеться нам. Адже кожна людина – це кожна індивідуальна думка, кожне індивідуальне бажання. Дійсно, в нашому селищі було багато чого не зробленого. І це реально, і це правда, і я з цим це підтримую. Тому що на бюджету 3 мільйони гривень на рік, селище 8,5 тисяч населення, якого дуже багато проблем. Це не село, не будемо, ну, я хочу ображати кожне село, але, в принципі, село Капітанка, в них аналогічний бюджет. Майже аналогічний, там, різницю 200-300 тисяч в рік. Але які потреби в Капітанці, які потреби в селищі Побузькому. Дуже багато проблем в селищі Побузькому було, і ми намагалися їх вирішити, і вони будуть, вони ніде не дінуться, пов'язані з тим, що селище Побузьке – це селище металургії. Це єдиний населений пункт з багатоповерховими будинками, з підземними комунікаціями, які є в Голованівському районі. І ці комунікації були побудовані і були прокладені ще за часів будівництва нашого селища. І мало що робилося тоді, так як на кожну комунікацію є свій певний термін. На сьогоднішній день зроблено дуже багато роботи в напрямку саме житлово-комунального господарства. Станом на сьогоднішній день у нас вже майже 90% всіх комунікацій водопостачання замінено на пластику. Так, це робота, якої не видно. Це не стадіони, не парки, не фонтани, але це перші об'єкти життєзабезпечення нашого селища. У нас було зроблено багато роботи, багато хто з вас пам'ятає, майже кожний тиждень я пам'ятаю, як я жив в селищі ще до цієї посади, як я працював на попередній роботі, як я прийшов на цю роботу. Майже кожен тиждень, а то й два рази на тиждень, у нас десь рилась яма, десь порив, десь тече, десь щось поламалось. На сьогоднішній день дуже рідко можна побачити, коли наші комунальні служби десь щось риють, десь ламають. Тому що майже вже все замінено і роботи проводилися. Багато роботи проведено по водовідведенню. Всі ми пам'ятаєте, 17-18 рік. Майже екологічна катастрофа у нас була по вулиці Будівельній. Робота зроблена колосальна. Замінено, реконструйовано велику частину центральної каналізації. В руйнуванні якої ми всі з вами разом і винні. Тому що багато хто з нас порушує правила користування водовідведенням. Унітаз... Це не яма вигрібна в туалеті, туди не кидають все, що підряд. Але, на жаль, у нас є такі жителі, і воно завдає нам з вами шкоди. І примушує частину велику коштів витрачати саме на ці події. Багато в селищі є проблем, ми всі знаємо, як їх треба вирішувати, але, знову ж таки, не маючи ресурсу, що можна робити. Да, зараз громада наша йде на розвиток, ми повертаємо всі велику частину податків до себе. Ми повертаємо велику частину коштів до себе, але ми повертаємо до себе і беремо на себе великий тягар. Ми повертаємо до себе відповідальність, це і медицина, це і освіта. І все лягає на наші плечі, на нашу відповідальність. Незалежність – це добре. Всі ми цього хочемо, всі ми це вітаємо і всі ми до цього прагнули. Багато податків, багато коштів повернути. Да, ми це хочемо, щоб у нас було багато коштів, багато податків, багато можливостей щось робити. Але в нас буде дуже велика відповідальність і дуже багато. І сказано було моїми колегами по цеху, зараз ми так між собою друг друга називаємо, бо ми вже дійсно не першу зустріч разом їздимо. Багато хто розуміє, яка це буде нагрузка, який це буде обсяг роботи. І я думаю, свідомо кожен йде на цей крок. Обіцяти багато в своїй програмі можна дійсно часами говорити, строїти небоскреби і робити все. В селищі для кожного села є своя проблема, ми всі ці проблеми знаємо, всі вивчили. В нашому селищі дуже багато проблем. Це і медицина, це і освіта.
освіта позашкільна, дошкільна, все потребує, як сказано було, ремонтів, переобладнання. Це не має бути пунктом програми, це має бути аксіома і повинна вона бути виконана. Є в нас дуже велика проблема з комунальним господарством. Їх всі ви чудово знаєте. В нас не сьогодні-завтра буде велика аварія на центральному водогоні. Ми з керівником комбінату, з Денисом Вікторовичем, також це питання вже вивчали. Центральний водогон, центральний колектор каналізаційний, дороги освітлення, це зрозуміло, це стабільні питання. Але є питання першочергові, які потрібно вирішувати в першу чергу. І ми знаємо, як це робити, ми бачимо, як це можна зробити, як розвивати нашу громаду і створювати нові робочі місця, залучати нові інвестиції. Також є багато проєктів, є багато проблем. І їх всі можливо вирішити тільки разом з вами, тільки спільно, із командою, із депутатським корпусом. На сьогоднішній день депутатський склад буде в нас 22 депутати з усієї територіальної громади. На сьогодні зареєстровано 89 кандидатів на посаду депутата Побузької громади. Кожному з нас вибирати на своєму населеному пункті, на своєму окрузі, вибирати своїх депутатів, які будуть представляти наші з вами інтереси. Що стосується питання, багато задавалося, питання по сміттю. Сміття – це одна із найбільших наших проблем на сьогодні в селищі. Ви всі чудово знаєте, що з 2014 року ми за складом обставин змушені вивозити наше сміття в місто Первомайськ. Велика-велика подяка комбінату. Вони допомагають, не залишаються осторонь і допомагають вирішувати ці питання. Багато людей також, які причетні до цього. Але все ж таки, коли ми мали можливість вивозити сміття щоденно, ніхто не бачив, що воно є. Техніка зранку виїхала, приїхала. Все чисто, все гарно. На сьогоднішній день сміття вивозиться раз у тиждень. І є контейнеровоз 3 рази в тиждень, негабаритне 1 раз в тиждень. Це також проблема, так. Да. Питання це вирішувалося, з 14 року піднімалося. Ми зверталися у всі селищні ради, ми в сільські ради, ми на колишні території з проханням виділити земельну ділянку. Законодавство на сьогоднішній час змінюється в нас майже щодня. На сьогоднішній день будівництво полігонів для зберігання твердих побутових відходів законом про відходи заборонено. Тому, як аргумент, як факт, ніхто нам не надає ці земельні ділянки і використання можливості немає. Але не так давно, як 5 вересня, Міністерством регіонального розвитку було видано чергову постанову і новий проєкт, новий грант на реалізацію коштів з державного бюджету для будівництва сміттєсортувальних та сміттєпереробних станцій. В минулу п'ятницю ці проєкти були нашими працівниками селищної ради виготовлені, здані і зареєстровані на сайті і в Міністерстві регіонального розвитку документи передані і в нас в обласній державній адміністрації, в департаменті екології зареєстровані 2 проекти на будівництво сміттєсортувальної лінії на території селища Побузьке вартістю 12 мільйонів 121 тисячі. Це повністю комплекс переробки. Чому саме на території Побузького? Тому що у нас в межах комбінату є дуже багато вільних земельних ділянок, які або використовуються з порушенням законодавства, або взагалі використовуються без документів, або є вільні. І саме так, тому що ми, коли їздили в села з пропозиціями давати згоду на об'єднання до об'єднаної територіальної громади, всі, хто були присутні, не дасть мені збрехати, що всіх лякали. В Капітанки зроблять свалку, в Пушково зроблять свалку, в Липовеньках зроблять кладбище. Було таке, розказували людям, жахали, тому ніяких, було обіцяно людям, якщо ви даєте згоду, ніяких сміттєсортувальних заводів, свалок на території сіл не буде. Є можливість централізованого вивозу і збору мусора по селах, вона була практикувалася в 2012-2013 роках, але на той день вона не спрацювала так, люди не захотіли користуватися благами. Капітанка найдовше витримала, мабуть, з рік стояли контейнера, їздив контейнеровоз і по капітанці збирав сміття. На сьогоднішній день цього немає, але це в планах поновити, тому що закон про роздільний збір сміття ніхто не відміняв, і штрафи також екології ніхто не відміняв. В програмі багато планів, багато роботи. Ніхто не хоче нічого поганого для нашої громади, всі хочуть тільки краще, всі хочуть розвиватися,
Я думаю, кожен із кандидатів, який йде на цю посаду, в нього є свій шлях, є свої плани і своє бачення розвитку нашої громади. Тому бажаю всім успіху, бажаю всім тільки перемоги. Будь ласка, я готовий відповідати на питання. Тобі перемоги бажаєте? Абсолютно всім бажаю перемоги. Будь в чому. У всіх задуманих планах і мріях. Все, якщо питань немає, я дякую. Запрошую всіх прийти на вибори, зробити свій правильний вибір. І, користуючись нагодою, як діючий голова селищної ради, який несе відповідальність на сьогоднішній день за виборчий процес, прошу всіх дотримуватися санітарних норм і правил при прибутті на виборчу дільницю, обов'язково мати при собі захисну маску, обов'язково мати при собі власну ручку. Антисептики будуть роздані, маски будуть закуплені, маски вже закуплені, вони будуть на виборчих дільницях. Але кожен має прийти із своїм. Багато було питань і багато було по незрозумілості заповнення бюлетнів, тому що зміни в законодавстві, зміни в заповненні бюлетнів. В бюлетнях на голову громади і на депутатів громади ніяких непонятків не буде. Бюлетні будуть старого зразка, кандидат, фамілія, галочка. В бюлетнях до районної ради, до обласної ради, Денис Вікторович казав, буде партія, кількість кандидатів від даної партії, і ви маєте вибрати того кандидата, який вам імпонує із цієї партії, і вказати його порядковий номер в ячейки, яка буде знаходитися всередині бюлетня разом біля галочки партії. Все. У нас на сьогоднішній день по селищу 4 округи. На кожен округ в середньому по 11 депутатів. Має бути обрано від селища Побузького 14 депутатів. Будь ласка, обирайте свій вибір, зробіть правильний вибір і разом розвиваємо нашу громаду. Незалежно, хто на якій посаді буде і хто як буде працювати. Це наше селище, це наша родина. Нам з вами тут жити. Я думаю, ніхто із кандидатів після виборів виїжджати з селища не збирається. А тільки жити тут і дивитись один одному в очі, надавати допомогу при потребі і спілкуватися, посміхатися, відпочивати і працювати. Всім гарного дня, дякую. Так. От з зони добиратися на роботу на ППК дуже тяжко, тому що перекрили дорогу з зони на завод. І треба кожен ранок об'їжджати через весь посілок, всі будуть на роботу. На сьогоднішній день це питання було дуже гостро, і в нас не тільки в зоні перекрили дорогу, в нас перекрили дорогу і вище гаражів біля котельні. Цими питаннями мають займатися відповідні компетентні органи. У нас чомусь так склалося враження от в населення, що от голова селищної ради, як радше, райісполком піду, председателю нажалуюся і всім зроблять та-тя-тя. Кожен має свою відповідальність, кожен має свої повноваження. Є гаражний кооператив чи дачний кооператив «Граніт», який прийняв рішення своїм розпорядженням там, чи зборами, зібрали підписи про те, щоб перекрити рух по дачному кооперативу. Ми з Вікторовичем цим питанням займалися і з начальником поліції, і з начальником пожежної частини. Це на сьогоднішній день я, як голова селищної ради, не маю жодного відношення до тої дороги. Тому що є поняття «населений пункт» і за межами населеного пункту. Хоча це територія Побузької селищної ради, але мої повноваження як селищного голови закінчуються зразу же за забором будинку номер 20 по вулиці Миру. Якщо ви маєте на увазі, саме той напрямок. Все. Далі там уже розпорядження землями за межами населеного пункту зовсім інша організація. Це Держгеокадастр Кіровоградської області. Дякую за запитання. Все, дякую. Тимура Тимиргалійовича. Доброго всім дня. Включу секундомер, щоб не красти ваше время. Первым делом я хотел бы сказать, что сегодня умер Болгаренко Дмитрий. Это был один из наших побратимов, который занимался створением Побузской громады, то есть горько и больно, то есть, да, царство небесное.
Красивых слов уже вам наговорили, меду вам налили, скажем так, подсластить, вот я бы не хотел подсластить, потому что вам жить и нам жить. То есть вот из кандидатов есть разные индивидуумы, то есть есть люди, которые хотят, как они говорят, порядка, сильные руки, только никто не хочет попадать под сильную руку. То есть все говорили, все боятся в поселке. Я единственный, кто, скажем так, написал заявление, сделал криминальное провадження. Я хотел предупредить, что если перейдет это со 125 статьи на 122, что-что? По сути! По сути. Я вам просто говорю по кандидатам, чтобы вы понимали, кто есть кто. Да. По сути, моя программа очень простая, поэтому ваше время не уберу. 1 минута 35 секунд. Да. 6 слов. Социальная справедливость. То, что то, чего не было в Голованинском районе никогда. То есть мы попадали под систему распорошивания территории. Поэтому у нас был бюджет 3 миллиона, а бюджет в Голованинске был 15. Второй пункт, это прозорие бюджета. То есть все уже, в принципе, начали лопотать про это. Ну, знаете, как люди ездят, смотрят, говорят, читают. И то есть то, что востребовано у населения, в принципе, они готовы повторять. То есть они не собираются этого делать, но они готовы повторять. Прозорие бюджета – это доступ любого и каждого к движению поступления денег и расхода денег. Я уже давно говорил, что надо сайт. Сайт сделали, но он какой-то ущербный, нет обратной связи у людей, то есть они не могут задавать вопросы, писать комментарии, скажем так. Ну, время сейчас такое, что, как это, диджитализация. Да. Ну, есть люди по важному веку, для них это сложно, поэтому все-таки, наверное, отчеты на печатной продукции или доведение через систему наших депутатов. Меня вот пугает, что депутаты, они какие-то всегда почему-то не пропадают, портятся, как говорится. То есть есть множество случаев, когда люди... Даже в конце конвенции не знают, кто у них депутат на округе. Есть у нас даже система, что депутат не живет здесь, а он депутат. Самое смешное, что даже голосуют, наверное, с помощью депутата. То есть в селе Капитан, когда даже, вот я знаю, что был за пределами Украины, карточку получил уже, когда приехал, то есть он был в длительной командировке, ну, скажем так, ну, мы в такой стране живем, что, в принципе, как, куда тянет, туда и тянется, блин. Третий пункт моей программы – это «Зворотный звездок». Тоже начали говорить, повторять там это самое. То есть любой человек имеет и должен иметь возможность, потому что каждый человек – это индивидуум. То есть, вот все говорят, простой человек, сложный человек. Это неправильно. Мы все одинаковые, практически вот так. И поэтому мы должны иметь возможность, а если есть и способность, влиять на решение властей. Такого никогда не было. Ну, то есть, ну, я недавно в политике, то есть я тут 2 года пытаюсь, вот сказали, нет политической элиты, я пытаюсь заниматься вот этим 2 года. Как бы пытался ходить на эти сессии, никому это не интересно, то есть все это как-то, эти люди, которые сидят, они больницу в июне месяце отдавали на 2 года, 11 месяцев в аренду, Голованинской ЦРЛ. Как-то так. Никто это... У нас нет ответственности. И вот люди, то есть, ну, как бы...
Они говорят, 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 вот говорящие головы. То есть нами всегда руководили говорящие головы. То есть то, что хотели люди услышать, им вливали. И потом оно забывается, потом начинаются новые проблемы. И всегда оно как-то переходило и нивелировалось. В итоге мы имеем то, что имеем. То есть за два срока каденции, как бы, ну вот жизнь такая. Вот человек говорит, не было бюджетного финансирования. То есть надо было, наверное, добиваться социальной справедливости. Прийти и спросить, почему там такой бюджет, почему здесь такой бюджет. Давайте, может, как-то уравняем, и тогда бы, вполне возможно, люди бы в Головайске, они, в принципе, не дурные люди, они нужные национальности. Они бы, пытаясь сохранить район, они бы начали все-таки больше движений в сторону Побукского. Потому что даже сейчас вот они берут из регионального фонда там деньги, 4,5 миллиона зашло, но никто никогда не думает, что надо отдать 30% населения Головайского района. То есть они будут бордюрки делать за 900 рублей. Ну, как-то так у них получается. То есть ни у кого даже мысли не шевельнулось, что давайте в поселок дадим миллион. Или 500 тысяч, или 200 тысяч. Тут всегда привыкли только брать. А нет, вот все хотят, я говорю, опять же, хотят сильных, ну, сильных. Давайте, может, как-то так, чтобы люди имели возможность бороться не только, ну, физически, а как-то и умственно тоже. То есть есть возможности приезжать, если не получается в Головайске решать вопрос, надо решать в Кировограде, Кропивницком или в Киеве. Потому что, ну, для вас, может, открою тайну большую, за то, что был один район, одна громада, одна личность другой личности, которая сейчас уже сидит под следствием, заплатили 100 тысяч долларов. Да. Это есть подтвержденная информация. То есть это люди, которые, ну, вхожи где-то, вхожи, они там, да, питаются. Система, да. То есть вот эту проблему озвучил один человек, то есть это глава ассоциации, там это самое, спасибо ему большое, но он не говорил за эти цифры, он говорил за то, что вас не будет на карте. То есть делайте, что хотите, но карты, на карте вас нет. То есть потом я получил подтверждение еще из одного источника, то есть из юстиции, там еще что-то. Я потом, Маричка, я потом поехал в Верховную Раду, и, в принципе, вопрос был решен. Да, то есть, как бы, даже если вы покрасились, вы, скажем так, узнавали. Да. Так, 8.50. Ну, дайте людям послухати. Перед ним, я когось ображати, принижувати, я хочу вас персонально запитати. 5 запитань. Кому ви допомогли? Чому ви почали принижувати своїх опонентів? Чому на сьогоднішній день ви не маєте определеного місця жительства? Де гарантія, що ви не отримаєте гроші на громаду і не втічете? І коли ви перестанете тупо срати людей і без мата говорити? Все, дякую. Ну, я включил опять секундомер, не считаю нужным отвечать, ну, скажем так. Аж пересохло во рту. Такая девчина. Определенное место жительства у меня есть. У меня, кстати, прописан Шевченко 4, спасибо побратимам, в хате, в капитанке. Я ваш односелец. Прописался я для того, чтобы иметь возможность присутствовать на громадских сборах, откуда меня выгоняли, с криками «Кто ты такие?». Хотел вам сказать, ну, небольшую тайну открывать, то есть я приехал,
ну, допустим, с определенной цифрой, и мне надо было определить своего ребенка. Поэтому я ему купил квартиру, ну, скажем так, если хотите, можете подъехать. То есть это, ну, не здесь, не по-божьему. Какой там второй вопрос, украсть деньги? Ну, я единственный, который предлагает громадкости участвовать в распределении денег. Я единственный, который говорит громадкости, что вы должны контролировать и деньги ваши. Ни у одного, я не хочу слова оппонента, ну, скажем так, кандидата. Спасибо большое. Ни у одного кандидата этого в программе нет априори. То есть все хотят, все как-то там говорят, вот гладят это самое. Какие там еще вопросы были? Не, у меня слишком оперативная память перегружена сейчас, это самое. То есть уже 10:57. Это вот все 5 вопросов или кто-то будет еще задавать? Если да, пожалуйста. Ну, я прошу, то есть давайте будем взаимовежливыми. То есть вы же не задавали таких вопросов другим оппонентам, то есть другим кандидатам. Откуда у кого деньги берутся и куда они деваются? Пожалуйста, давайте. Ну, скажем так, я не буду отвиливать, как предыдущие. Я прошу поддержать. У меня есть Мордашов Владимир. Он как кандидат на депутата. Есть Бомчак Дина. Это сын ее. Есть. Но это не значит, что их надо завтра бить. Понимаете? То есть я же... Скажем так, ну, Артеменко, ну, Артем есть, Игнатенко и Геращенко Владимир. К сожалению, команда ЗЕ перетерпела перезагрузку в Головинском районе. Многие знают, что я как бы участвовал в этих процессах, ну, был опьянен успехом нашего президента, полагал очень большие надежды на Верховную Раду, но этого всего не произошло, потому что я еще раз говорю, что я уже повторяюсь, ну, я скажу, что самое страшное это то, что у людей нет ответственности за свои действия. То есть вот эти, как бы, проходят наши депутаты, и они, в принципе, про нас забывают. То есть еще какая-то связь была, ну, я думаю, что она как-то прервалась. Мне так кажется, потому что сейчас на данный момент нет никакой связи с Юрием Михайловичем Кузбитовым. Хотя мы дали самый большой результат, насколько я помню, по... Начинать с громады. Да, с громады, да. То есть я вот молчу даже по состоянию... По нашей новой зеленой команде они мне дали, так сказать, какой-то карт-бланш, сказали, я даже вот, у меня язык не поворачивается уже что-то говорить, что что-то у них не так, вот комбинат их поддерживает, а нас не поддерживает, ну, я говорю, да, у меня язык я уже не поворачивается. Я поддерживаю команду ЗЕ, Верховную Раду и тем более этого человека, что приехал, себя представил. Я поддерживаю только одного кандидата, это генерального директора ПФК. Хотя у нас две разных партии. Я надеюсь, в моем времени не идет это самое. Я ее не поддерживаю. Да, ну то есть, вот этих 6 слов, я думаю, что они могут изменить жизнь вот этой громады. Рассказывать про больницу, вот сидит Ольга Леонидовна, пусть она скажет это самое. То есть, я стараюсь как-то помогать им, стараюсь как-то, ну... Столкнуть, потому что привезли этого гуру, произошел толчок все-таки, ну, то есть мне ура, где-то нравится, где-то не нравится, мне не нравится стиль его изложения, то есть это типа Марички, это самое. А вы же не против, чтобы вам документ прибавил посвящение журналиста? Посвящение журналиста, ну, мне другие люди помогли, спасибо большое им. То есть, ну,
Он как инструмент очень эффективен. Хотя, ну вот все говорят, он аффилирован, там, допустим, с определенной личностью в Голованиске. Я все бегал и спрашивал, кто эта личность. То есть методом исключения мы пришли к одной личности. Скажем так, ну, столкнулся камень, потому что до сих пор оно не движется, не крутится, но, скажем так, 6 числа уже будет прием документов, то есть вскрытие конвертов на директора некоммерцийного коммунального предприятия Побуйская селищная громада. Я считаю, это не громада, а лекарня. Да, то есть я считаю это успехом. То есть не будет счета, не будет печати. Все говорят, вот молодые специалисты. А кто молодой специалист приедет сюда? Ну вот, надо, как говорят, надо ставить на место человека. То есть приезжает молодой человек, интерн, или он уже состоявшийся специалист. Вот он приехал в Побуйскую лекарню. Она филия Голованинской ЦРЛ. И что? Надо ехать писать заявление в Голованинск. В Голованинске там свои волки сидят, и они его не отпустят. Они скажут, зачем тебе Побуйск, приезжай к нам в Голованинск. Да, то есть многие люди, наверное, прошли через вот это, и они просто сюда не возвращаются. То есть можно заманивать квартирами, я не знаю, чем там еще, соцпакетом. Но если вы сразу не устроите все правильно, условия для того, чтобы человек приехал, вот он главврач, вот директор, вот по медсанчасти, то есть это люди, с которыми он будет работать. Если он будет выскакивать в другую больницу, он уже оттуда не вернется, потому что на врачей сейчас охота, и они, скажем так, ну, они в Словакии, в Чехии, в Польше. Как это не горько? То есть мы живем в такой ситуации, что границы открыты, люди платят, ну, скажем так, ну, минималка в Швейцарии и минималка в Украине, они одинаковые, только там платят в день. Да. Такую сумму, как здесь у нас платят в месяц. Поэтому на рынке труда мы совершенно, ну, мы не можем соревноваться, у нас другая жизнь, там это самое. То есть если человек выучился, а многие учатся, ну это долго. То есть у меня был когда-то тоже родной человек, которого я учил, и, скажем так, долго. Да, то есть это 8 лет, 10 лет надо учиться. Ну, да, то есть врач, состоявшийся врач, это высококлассный, дорогостоящий организм. Поэтому за ними охота. То есть, если мы думаем, что мы сейчас откроем двери и к нам прибегут, этого может и не быть. То есть прибегут только оттуда, где еще хуже, чем, допустим, здесь. Поэтому я говорю, что больница, она начинается с того, печать, счет. Я вот даже в одном селе выбросил 40 тысяч гривен. Но они, к сожалению, не могут принять их. Я сразу сказал, что в Голованиск не платите, потому что мы никогда этих денег больше не увидим. То есть там любят, ну, как бы рассказывать и показывать, почему им деньги нужнее. То есть у них это получается. То есть рано или поздно они всегда скажут, что вам хорошо и так. Ну, в принципе, я уже перебрал ваше время 2 раза, ну, я думаю. Большое. Прошу поддержать. Я говорю, что 25 числа придите на выборы, сделайте свой выбор, вне зависимости от того, своих предпочтений. Но я вам рекомендую. Пожалуйста. Так все ясно. Давайте, внимание. Я хочу с вами не поводитись по поводу медичних працівників. 6 років тому ми приїхали в Побуйське з дружиною. Дружина мене лікар-стоматолог, не знає. І що? Голованіч запросив нас в Побуйське, Сергій Павлович, не дасть збрехати. Ми залишилися тут. На сьогоднішній день ми один із активних учасників, хто створює некомерційний
хочу, щоб трудові книжки лікарів лежали в побужі. Це хочете не тільки ви, це хочуть, мабуть, всі кандидати, всі жителі громади. Вони навіть не знають про це. Давайте. Поясніть людям також про те, що на даний момент бюджетування лікарів проходить на підставі підписання договорів з Національною службою здоров'я. Да, і що? Щоб підписати договір з Національною службою здоров'я, потрібно... Ну про це вже всі сказали, да. Надо сертифіцировати, да. Пакетами надо, да. Ну вийдіть сюди, ви же кандидат в депутати, наскільки я знаю. Давайте это самое, да, то есть, у них компьютера не работают, про что вы говорите, какая-то система e-health, если у них привезли бэушную аппаратуру из того же Голованецка, вашего любимого, откуда, ну как бы... Я родом в Голованецке, я там родился. Да, вот я вам говорю, а почему привезли бэушную аппаратуру, да? Вы никогда не слышали про это? Я вам не привозил аппаратуру. Ну, ваши побратимы. Так, я не буду красть ваше время. Спасибо за внимание. Я хотел попросить... Да, тут еще Ирина стоит, она это самое. Похлопайте. Я хотел, чтобы вы поменяли условия работы, потому что... Вы можете прозвонить из ВСОК, я вам задаю питание, вы не отвечаете. Я не специалист. Я перепрошую, я бы попросила дотримуватися якоїсь культури. Вот зворотний зв'язок, ви заангажированная личность, насколько я знаю. Когда я даже мимо прохожу, ну как бы вы ведете себя по-другому. Да, пожалуйста. Еще один представитель. Давайте. Пушкова, родственник одного из кандидатов в эту самую. Да. Я не ображаю, я просто говорю, что сказали, что я уже могу идти. 5 вопросов мне задал человек из этой самой, которая... Я не могу не задать вам вопрос, потому что вы... Про побратимы? Давайте. Нет. Я заведующая филией Пушкинскую. Да. Да, я на данный час есть. Валерія Леонідовича хвилюється, тому що я не готувалася. Готуйтесь. Тимур, да. Ви вислухали одну вашу критику. Критику чого? Я сказав свою програму, 6 слов. Ви тільки говорили про критику кандидатів. Вашої програми ми почули тільки 6 слів. Да. Я считаю, что это достаточно. Я, как представник Пушкинской филии, была одним из организаторов собирания подписей. И вы знаете, что у нас в Пушкове были тоже свои проблемы. Много жителей села не поддерживали, в том числе депутаты Пушкинской сельской ради не поддерживали приєднання до Побузької ОТГ. Ми були ініціаторами, ми зібрали підписи, і ви були одним із організаторів, і це імпонує. Ні, підписи збирав другий чоловік. Я не хочу чужих цих самих. Це Григорій Віталійович Камашко. Да. Я вам говорю, в чому вопрос? В чому питання? Ви були і приїжджали разом із Січкою, разом із Комашко, ви приїжджали до нас, у вас була одна команда, півроку назад я слідкую за вашими коментарями, півроку назад ви коментуєте у Фейсбуці, що я дуже імпоную людині, українському патріоту, і готовий під його керівництвом працювати разом із Комашко. Ну потом произошли события, которые я не хочу озвучивать. В чем вопрос? В чем вопрос? Где ваши шляхи перетнулись? Я была в вашей команде. Я не должен вам рассказывать. Да. Это где-то даже личное это самое. То есть. Спасибо большое. А депутаты, те, которые...
на... Всі прекрасно все знають. Ну, от эти. Можна мені? Залічно йому. Ми живемо в воюючій країні. Я думаю, бетічно. Ви, кандидат на голову партії, ви приймали військову присягу на вірність народу України? Наверное, да. Наверное, да, потому что это произошло в автоматическом режиме. И, Григорий Витальевич, рекомендую вам съездить в военкомат и посмотреть. Я задал запитание. Я еще раз говорю, я вот не помню. Ну, скорее всего, что да. Я еще раз говорю, съездите в военкомат и посмотрите. Я 88 номером записан в этот самый, как его, в Крым. То есть были тогда добровольцы, но мне сказали, принеси бумагу, мы тебя вызовем. Я завез две пачки бумаги, и на этом все закончилось. То есть я, скажем так, у меня есть корни национальные, то есть для меня это было непонятно. Для меня было непонятно, как вот целые воинские части переходили, почему никто никуда не стрелял. Я готов был ехать, в принципе, даже при своем слабом зрении, ехать и в кого-то стрелять. То есть съездите в военкомат. Я же не могу переписать эти бумаги. То есть там 88 номер. Я ехал назад и очень радовался, что две восьмерки у меня. Это значит, что я могу быть, остаться в живых. Понимаете? То есть я был настолько уверен, что меня не убьют. Мы там ночевали, сидели, там то все, но за нами никто не приехал. А потом произошли определенные события, то есть... Я видел, что война все-таки она немножко заказушная, где-то что-то, то есть начали вывозить оттуда металлобрухт из Крыма, ну скажем так, то есть запал мой упал, ну вот скажем так. Если вы получили ответ, то есть давайте поедем посмотрим, есть эта присяга или нет. Ну скорее всего, что есть. 90. А, ну, я посмотрю обязательно, да. Все, спасибо. Большое. Я дякую всім і від себе хочу додати два слова. Вибори закінчаться, пройдуть, а нам з вами разом тут жити. Тому давайте вести себе так, щоб в майбутньому не було соромно вітатися і дивитися в очі. Я бажаю удачі всім кандидатам.